кілька медика, да, не вдавалося їм трішечки пограти, брали вони цього героя. Ну і загально ми бачимо, дійсно просвітковується проблема того, що ну щось важкувато командою грати. Але сподіваємося, але ми віримо, що все ще може бути. Теоретично аналітики вам все розписали. Тепер побачимо, як воно буде на практиці. От Тотус вірить в те, що розфармлений Морф тут всіх переб'є, всіх розіб'є. Побачимо, чи це станеться. Будемо, звісно, що сподіватися, що так, що все ж таки зможуть навіть на цих кваліфікаціях продемонструвати переможні ігри, тому що вчора не порадували своїх фанатів. Проте сьогодні все може бути краще, правильно? Так, я сподіваюся, що сьогодні буде цікавіше, принаймні, дивитися, бо вчора, якщо ми на першій хоча б бачили якусь інтригу, було цікаво подивитися, було цікаво поспостерігати за тим, як будуть розвиватися події на мапі, то на другій карті, ну, чесно кажучи, там вже було без шансів, вже було зрозуміло все, тому то таке. Три руни забирають собі спіріт. Одну забрав 3-1. Пупей для Наві. Так, друзі, поки що. По звуку знаємо, що його поки що немає. Пофіксять ESL фіт, на який нам надається трансляція, і все буде добре. Тому трішечки вам треба почекати. Потім буде звук. Поки так, дивимось. Ну що, в міді Пангольєр насправді ну, важкувати йому стає в шторма, якщо шторм ще й буде реагувати, буде вортексами просто тримати та. Пангольєра не давати можливості йому стрибати, да, настакувати свої оці от шилди, дамажити героя. Тому загально досить важкий матчап, але дійсно і аналітики відмічали, да, що для шторма тут досить важка гра може бути, бо і контролю достатньо, і насправді Пангольєр вже потім, коли нафармить свої слоти, ну що він буде просто кататися, йому буде загально байдуже. Плюс такі герої, яких насправді, як на мене, важкувато буде вбити на штормі. Типу, Мірезка може сховатися, да, завжди. Я не знаю, чи він буде брати, звісно, Оркіт собі на штормі, бо переважно більшість гравців полюбляють збирати собі саме Вічблейд. На міді тут, можливо, є сенс, але якщо Заєць захоче, зможе спробувати там зібрати собі якісь юли, я не знаю, щось вигадає він в будь-якому випадку. Ну і Нагу теж, як на мене, вбивати може бути важкувато. Тому побачимо, що воно і як воно буде. Юрагі, знову ж таки, на Морфі, на своєму сігнатурному герої. Дуже багато ігри в нього на ньому. Досить впевнено себе почуває на цьому персонажі. Побачимо, як тут буде. Знову ж таки, ми вчора ще бачили, да, Морфа в Луну матчап. Ми бачили, як Морф переміг в тій грі. Знову ж таки, можливо, там пощастило, можливо, там він встиг занадто швидко темп набрати, да, і дібратися до її нетворсу, і завдяки цьому переміг. Тут поки проблемки на лінії у Морфа, але, можливо, там з рівнем буде йому полегше. Да, Малік дійсно дуже впевнено починає. Тут ми бачимо 6-4 вже у нього, 3-2 лише у Юрагі. І воно і зрозуміло, снайпер ось цей на четвертій позиції, він не дає підходити і Попей намагається допомогти за рахунок ілюзій, проте дробовик буде досить швидко ці ілюзії знищувати, таке враження. А це ж я правильно пам'ятаю? Я просто це таке автопне питання. Ой-ой-ой, як же боляче, як же боляче. Це може бути ФБ, тому що є ще один дробовик. Це і дійсно є ФБ для Маліка. Просто Попей підійшов. Тут навіть торренту не було, просто X-марка і три заряди. І до побачення. Таке автопне питання. Наві ж в кейсі, коли завжди перемагають, то Наві в доті завжди програють, правильно? Слухай. Будемо сподіватися, що сьогодні буде інакше. Що ти маєш на увазі, що сьогодні в КСі? Ні, що сьогодні буде перемога і там, і там. А, ну, будемо сподіватися. Хотілося б, звісно, це побачити, але так. Ну що, в міді, до речі, Санктіті досить непогано себе відчуває. Я дивлюсь по кріпах, все ж таки він не відстає та від свого суперника, в нього все добре. Кентавр теж нормально качається. І єдина проблема дійсно у Наві поки що це морфлінг. Йому дуже важко стояти, але ну це дефолт, що ти коли приходиш в цього снайпера, він на лінії дійсно дуже сильно вас душить. Потім по грі він може бути useless, він може бути ніяким, але от саме на лінії оця от його сила в три заряди шрапнелі, які він закидає вам просто в голову, ну стояти проти цього надзвичайно важко, це правда. Я дивлюся, як Зайцю вдається в соло security лінію, насправді, знизу, да, він іде, у цього інтренту голову б'є. Це досить цікаво, насправді. Але вдається йому поки що захищати свого кентавра. Кентавр почуває себе просто прекрасно. Стоїть, качається. От зараз ми бачимо, вортекс був використаний. Не вдалося шилдкрашем тут підбити кріпа, забрати його собі, отримати бар'єри. Тому, так, да, тут матчап, звісно, такий від скіла нібито залежить, але все ж таки він більше на користь Шторм Спіріта.
Зараз буде 4-та хвилина, буде з'являтися руни води. Я дивлюся, саперти не грають під них, активно стоять все ще статично на своїх лініях, нікуди не намагається переміщуватись. Юрагі знову ж таки отримує в обличчя дуже багато ДПС тепер і від Тейтбрінгера. Дуже важко стояти йому цю лінію. Буде брати дефолтний білдак, ПТшка, Латмірс нічого не вигадує. На Назі супер складно навіть підійти тепер, тому що просто тебе знову вб'ють. У снайпера вже заряди з'явилися. Шторм тут, до речі, не дуже якісно зіграв. Скажу я тобі чому, тому що Санктіті зараз дві води забере, мені здається. Так. І так воно і буде, дійсно, на четвертій хвилині Санктіті випереджає спочатку на одній руні, потім іде ще й забирає іншу. Тут Ларл щось незрозуміле взагалі зробив. Ну, помилився. Трішечки Мідер Спіріт. Рефіл та ботлему ніхто не збирається. Ми бачимо, всі стоять на лініях. Він теж на базу не збирається йти. Він буде стояти далі. Просто, я так розумію, редклікам пробувати добувати кріпів. Можливо, хоче пачку просто запушити. І потім після цього буде вже чумчикувати до бази. Це ми побачимо зараз. Ми бачимо, Луна грає, до речі, через черевик на першому. Я так розумію, це пов'язано з тим, що проти Кентавра хоче так підтримувати дистанцію. Все ж таки, щоб не підставлятися ні під стани, ні під даблджі. Ну і ми бачимо, що Ларл не зміг все ж таки запушити пачку. Санктіті буде її зараз вбивати тут біля тавору. Ну і він вимушений йти на базу. Ніхто на міді йому не допомагає. Санктіті зараз буде отримувати після цієї пачки шостий рівень, коли катапульта впаде. Ну і в цілому можна буде кудись переміщуватись. Тим часом черевичок знизу не допоміг. Ми бачимо, що трошки відійшов від своєї вежі. Тут сатанік і миттєво гине. Міреска з кентавром. Шкоди вистачило, щоб знищити Луну, і тут Попей долучився. Третім. Так, гарна гра через гейти, але тут проблемка одна присутня. Юрагі помирає тим часом, теж на своїй лінії, як ми бачимо, забирають і на ньому вбивство. Він зараз топ-6 по кріпах. По нетворси, я думаю, краще не дивитися. Думаю, так само. Ситуацію, але, да, по кріпах величезні. Так само, тому що три баунті було у нас у Спіріт, Юрагі кілів не здобував. Найгірший кріпстат у нього. Кунка, ми бачимо, 31-14. Комфортно себе почуває. І, да, супер складна ситуація для Морфа. Так, Зайд зустрівся трішечки з Міпошкою. Луплять вони один одного. Намагається вибити максимум ресурсів. До речі, у Зайці насправді взагалі ХП немає. Можливо, є сенс спробувати побігти на базу, поповнити ресурси, потім збирати руну досвіду. Може, просто буде на руні досвіду чекати, та? Поки вона з'явиться, там стак на іншитів. Зараз побачимо, що він для себе обере. Поки купляє собі смоук. Можливо, буде якась активна ротація під мініт, можливо, прийде в топ, спробує вбити, як кабекнути Морфа. Ні, ну спочатку треба руну забрати, все. Ні, ну я маю на увазі, що загальна то ідея така присутня. Тут X-Mark, до речі, використовується, ну, ні. Так ми героїв не вбиваємо, я чув. Зарядів не було у снайпера, схоже. Мені здається, могли б спробувати пробити. А, ну снайпер пішов просто руну забирати, тому що тут нага з ілюзіями. І не хотілося руну досвіду віддавати. От у чому справа, тому вирішили не чіпати Морфа. Бум підставляється. Ну, ти ж знаєш, що Міреска пішла під руну досвіду. Ну, навіщо ти підставляєшся? Так він виживе, все нормально. Так, багато хп втрачено. Зрозуміло, що хотілося б більше ресурсів мати на цій лінії. Проте Бум виживає зі своїми трьома брейсерами. Реталіейт в макс тут. Ну, буде качатися просто через блейдмейл і все. Я думаю, що та, я не впевнений насправді, що інакше зараз грають якось на кентаврі в переважній більшості саме оце от АФК кач з блейдмейл. Вчора ми бачили кентаврів через перший, Double Edge, другий. Да? Через перший, другий просто, да, гру. І тут мені здавалося, що після того, як ви кіл зробили, можна було спробувати там більше лінію саме задомінувати, тому що якщо Луна ось так на тебе нападає, то ти на розвороті можеш, мені здається, її обличчя розбити. Да, там Сатанік все нормально зробив у тому плані, що він краплі придбав собі. Угу. Проте все одно, мені здається, можна було б спробувати. Ну, а так, да, дійсно, Буму нічого не лишається, як грати в АФК кач. Тут же ж знову ж таки, можливо, це пов'язано з тим, що ще й тренд на лінії, який дасть ліч сіт, рейндроп, ви швидко нікого не халявний кіл. Та повинні збирати зараз тут снайпера, можливо, навіть без використання ультимейта. Санктіті бере собі це вбивство. Ну і ми бачимо зараз саппорти команди Наві більш-менш активно підміт намагаються якось грати. Ледь не сказав саппорти команди Secret. Але ні. Та Бум тут один, до речі, мені не дуже подобається, що вони зараз отак от
дозволяють цій луні качатися, і вони відразу виправляються, ідуть на низ, в смаках, в трьох, будуть пробувати її зараз якось вбити. Єдина проблема – це Night Vision. І бачить луна трішечки подалі, ніж ці герої, намагаються розкрутитися. Санктіті розкручуються, все робить максимально неохайно, максимально погано, але здається підчепити двох героїв, які підставляються під них, ну вже вбити нікого. Тут не вдасться. Ще й Мальник сюди прилітає, ось він типаут від Санктіті, і можливо Попіє вдасться вбити, Стампід використовується, він поки що живе, намагається якось вибігти звідси. Насправді повинен жити, повинен тиснути ТПшку, я так розумію. І можливо, виживати. Сховався тут за деревом і дійсно вилетів звідси. Стягнули Маліка, але той вже повернувся в гіїти. Насправді вони таким чином виграють трішки часу для Морфа. Да? Він тут встиг покачатися, там одну-дві пачку запушити, плюс ліс підфармити. Морбітка в нього вже є, тому в цілому лісочок фармити буде легко. І мені цікаво, ЄСЛ нам звук дадуть сьогодні чи ні? Ні, в наступній мапі, можливо, якщо пощастить, я думаю, тому що, вже 10-та хвилина, в нас тим часом напад у нас на Санктіті. Санктіті намагається вийти, на ньому був бар'єр, і це суттєво допомагає. І ще є стіки, і далі полетіли на Санктіті, є екліпс, і все ж таки забирають тут Пангольєра через усі здібності свої. Добренько, Панго забрали, в міді вежу побили трішечки, як ми бачимо. Аркін Руна з'являється в топі для Шторм Спіріта, буде він її собі забирати. Зараз вона не така імбалансна, як раніше, та, але все одно приємно, дуже можна нею скористатися, можна піти лісочок пофармити через ремнанти свої, можна загалом якісь вбивства спробувати познаходити на сирені. Це ми зараз побачимо. В той же час Сатаннік вже в топі, продовжує свій фарм, набирає темп. В нього Морбітка вже загрейжена в Mask of Madness. Він буде розпушувати верхню лінію, підфармлювати трикутник. По ідеї, зараз цей герой буде дуже швидко фармити. Але Юрагі вже, насправді, я так дивлюся, наздоганяє потроху і своїх тіммейтів, і топи Нетворса на цій карті. Переміщується на нижню лінію, буде пробувати відкривати вежу разом з своїм офлейнером, але Міпошка стоїть на дефі. Можливо, зараз якийсь вихід буде від спіритів. Я дивлюсь, тут і Шторм підходить трішечки, і Малік теж підходить на своєму кунці. Та ні, наче мають просто вежу зламати, тому що катапульта жива, а Міпошка тут стоїть, намагається заважати, проте шкоди по вежі має бути достатньо. Щоправда, Малік сюди ще приходить дійсно, і восьмий рівень кунка – це вже загроза. Не забирають вежу. Ну так. Да. Вежа постоїть, виходить. Постоїть ще трішечки. Проти кунки з блейдмейлом нема що. Ну, трішечки ліньки, якщо чесно, йти в кунку з блейдмейлом. На такій хвилині просто таке враження, що невразливий Малік тут. Побачимо, як він буде збиратися насправді, бо це ж от є от і цей популярний біль через заганім. Теж, але мені так він не подобається. Мені так подобається просто звичайний кунки з пайпами, з аурами. Ні, що треба купувати просто блейдмейл, пайпи, потім аганім. Аганім ти купуєш, проте третім айтемом там. Я б брав п'ятим десь. П'ятим? Ну, мені взагалі не подобається. Ну, я не впевнений, що це взагалі гарний артефакт за свої гроші. Як на мене, там купити якийсь умовний Крімсон, знаєш, він прикольніше виглядає. Ні, аганім крутий, що правда, тут Overgrowth. Дуже хороший Overgrowth по двох, і тут вже і Шторм, і є корабель, і Санктіті забирають, він не встигає навіть відстрибнути, і Зайця тут також не відпускають. Чудова атака від Міпошки. Все заскаутив. Віжен надав, зловив двох в ультимативну. Ну і обсервер встановлено було поміж вежами, і чудова атака від Team Spirit, яка завершується двома кілами, ми бачимо. Активна гра під мід у спіритів дає їм можливість зараз трішечки отримати перевагу на цій мапі. Ми бачимо, що Луна прям виривається дуже сильно вперед. Ну і це, звісно, величезна проблема для Наві, оскільки можна буде там з придбаннями оцих от мант, БКБшок, піти просто збирати Аєгіс і тиснути на Наві, вони нічого не зможуть зробити. Тут Бум щось намагався бучити на Міпошку, якимось чином використовується блейдмейл, повинні його нібито зараз вбивати. Да, він дійсно помирає, Заєць намагався його якось підсейвити терорайзом, але не вдалося зробити, і Юрагі сюди підходить теж. Будуть пробувати, можливо, якось ініціювати в Маліка. Не зрозуміло, що відбувається. Ні, Наві щось жахливе роблять просто. Бум один нафідив. Вже використали ульту Віло, тут Пупєха опиняється один, вимушений сліп натискати і якось відходити за рахунок ультимативної. Чи будуть намагатися Шторма пробивати? На Шторма є атака, Шторма забирають, непогано, щоправда, приходить Луна, не дає Пангольєру ультимативну натиснути. От зараз Пангольєр все ж таки розкатився, і потрібно Луну якось бити, щоправда, втратили вже Віло у іншій частині бійки.
Луну добити якось треба, сюди Бум приходить, а Луна все ще жива. Луна Бімом ще й Пангольєра в повітрі вбиває. І от тільки зараз Луну врешті-решт все ж таки добивають. Є ще й кіл у нас по Тренту, і це може бути непогана бійка для Наві. Нема ресурсів у Юрагі, таке враження, щоб продовжити тут. Хоча, ні, Юрагі повертається і забирає ще й снайпера. Дійсно, хороша бійка тут для Наві, врешті-решт. Гарно виконали, да. Я думав, тут прям буде провальний момент для них, але в кінцевому випадку змогли зібратися, використати гарний ультимейт від Наги. Вона підсетапила, да, все це під кущі Мірески. Вбили дуже швидко шторма через Вортекс там далі. Юрагі впорався з керуванням на герої. Ну і насправді, ну, такий морф вже може бути серйозною проблемою. Хороший, да. Є Владмір і є вже майже Яша готова одразу після цієї бійки. Тому дивимося зараз далі. І Блінк, що найголовніше, з'являється у Санктіті. Тепер йому не треба буде ось так от підставлятися під ворожих героїв, отримувати там приблизно 800 демеджа від Луни, просто від Бімів і Екліпса, а зможе просто ініціювати відразу під ультимейт. Це добре. Єдина проблема, яку я зараз бачу, це те, що Блінк тут, Блінк там, і, можливо, якась нестача артефактів на цих двох героях, да, на Кентаврі і Пангалєрі в моменті ранішньої гри, можуть трішечки зіграти на руку опоненту, бо і Морф хоче трішечки піднабрати предметів, йому хочеться і манту взяти, да, якусь зараз пофармити. А ми бачимо, спіріти продовжують тиснути. В міді вежі немає, вони вже примістилися в топ, вони вже тут забирають Т1, і нібито Заєць намагається якось це все діло обіграти, спробувати тут долучити своїх тімейтів, і Нага вже підходить, але Попія бачить, ми бачимо, і він буде пробувати зараз вижити якось, але ініціація пішла від шторма, відстрибує він назад, Трента можна дуже швидко вбити, та використовується Оверкросс, але вони тут і снайпера бачать, тримає шторма, дуже непогано стан у нього використовується, але не вдається ніяк підчепити далі цього героя, снайпера повинні забирати зараз, Пангольєр повинен добирати це вбивство, але на Х-Марсі його повертають, і все ж таки снайпер виживає в цій ситуації, відходить без якихось проблем. Втратили лише одного Трента, намагалися забирати вежу, не вдалося. Так, проте тут все одно дуже багато героїв Team Spirit знаходиться, да? І Наві нікого не втратили. Тому це все одно бійка на користь Наві. Бійка насправді на користь Наві. Лінії закінчились, звісно, не на користь них. Але ви, друзі, тримаєте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Мпошка, що, арканчики собі купив. Далі, напевно, буде виходити теж якісь солари. Тут Зайця чіпляють, намагаються його зараз якось вбити. Повіза в нього є, він досить багато шкоди в собі може витримати. Терорайз зараз. Терорайз пішов, непогано. Заєць багато, дуже часто виграє. Через 5 секунд тільки-но від кулдауну ці Shadow Realm, і ми бачимо, помирає він кінцем випадку. Ларл отримує собі це вбивство. І далі тиснуть, і далі йдуть шукати якісь вбивства, ще хочуть когось забрати. Але Санктіті тут може підставитись. Відходить. Та ні, наче все нормально. О, я щось чую. Пішов звук доти. Фух. Отак от. А ти думав, що не буде? Я думав, не буде. А от буде. Шановні глядачі, в нас звук доти. Продовжуємо дивитися за цим видовищем. Ми бачимо, що тут все ще без пайпу. Насправді, Малік після бездоганного початку. І все ще в нього статистика 2.06. Проте загальмував він трошки за темпом тут. І не вистачає простіру, щоб дофармити цей пайп. Тим часом ми бачимо, що є Меканцем у Попеї, і пайп збирає Бум. Стендин і Сікрет тут задля того, щоб забезпечити Наві аурами. Ну, насправді, він дуже непогано на сирені виконує, як на мене. Переміщення вниз. Єдине, що я по стаках не звертав увагу, було і чи ні. Тут Зайця зараз намагалась підчепити, він сховався в другий спел, але все одно помирає він від великої кількості шкод від шрапнелі. Юрагі теж отримує багатько шкоди. Намагається якось підвити зараз звідси, Попій. Нібито сетапить якісь вбивства, сюди підходить ще й Сатанік, і Юрагі чіпляють його, намагається він якось пережити увесь цей демедж. Санкці підходить, ініціює відразу з Блінка. Морф виходить звідси, і тепер треба Пангольєру тікати якомога швидше. Ні, треба виходити, але треба просто виходити, але тут Х-марка не чіпляє Санктіті, достатньо часу було в ультимативній. Ну і тут два вежі в топі буде падати, скоріш за все. А ні, Луна каже, побачимось. Я пішов вниз розфармлювати. Можливо, там просто манту натисне, зараз побачимо. Але нібито залишається він на нижній лінії. Підфармлює лісочок, зараз запушить лінію. Ну і спіріт відходять трішечки звідси. Падає обсервер, розбивають віжен, займають ворожу половину.
ми бачимо спіріти в цілому, можете звернути увагу на три ворда, які стоять, да? От тут під верхньою лінією, під гру якраз таки під верхній Т2. Поки непогано. Хочеться, напевно, і Наві якось вийти в смаках, насправді, скористатися своїми блінками, цією ініціацією. Можливо, хоче, звісно, почекати і манту на морфі, та, і після цього вже щось вигадувати. Але поки присутні невеличкі проблемки, звісно, у них. Можливо, навіть і велички. Так, да, і тим часом відновлюють свою економічну перевагу спіріти. І таке враження, що чекати БКБ на Луні. Без Бакенбар на Луні вже небезпечно йти вперед, насправді. Є чим Луну знищувати. Якщо Морф стрибає на неї, є Б2 від Вілоу, то Луна без Бакенбар просто гине. І розуміють це спіріти, розуміють, що потрібно от зараз їм дістатися до Бакенбару і дістатися до ось цього пайпа нарешті на кунці. І тоді можна вже наступну бійку нав'язувати. Стосовно ж Наві, та не знаю, схоже, що в них план просто вигравати час для Морфа. І чекати, поки у Морфа там 3-4 айтеми з'явиться. Щоб Юрагі зміг там всіх врешті-решт побивати. Аганім там буде збирати відразу після пайпа. Хоч він тобі і не подобається, але да. Це дефолтний біл, таке враження зараз вже. Так, руна ілюзі з'являється для Пангаліра. Там я чую, асасінейт був викрасний, Малік використовує теж, ми бачимо тут Торентекс Марку. По Пангаліра намагається його підтягнути якомога ближче до команди. Стан перший використовується, Вікентаро теж зараз буде, Санкті там трішки застряг в текстурах, але розвертається назад. Багатько шкоди отримує тут пункта, ми бачимо, але все ще не помирає, він дуже довго живе. Пайп дає йому дуже багато активного ХП насправді в цій ситуації. Санкція теж тепер буде чіпляти, намагається його якось вбити. Він виходить на шваж-баклі своїй, використовує ці екліпси, як ми бачимо. І Стампід теж пішов, навіть поки що тримає дуже непогану позицію. Втрачає її якраз такий Сатані, який раз використовується, але Овергроус просто ідеальний. Пошук вдається, Юрагі починає бути дуже багато, де вже вдає він по Луні. Вдається йому його забрати, і далі будуть фоловити ворожих героїв, пробувати застрибувати на них. Ікс-марка використовується саме від Юрагі, чіпляє він чиї Маліка. Але тут пішов Сліп. Слі буде зараз пробувати побивати ще більше героїв. Стан просто по 10-тьох, давайте, хлопці, побивайте їх всіх. Так, може тут забрати. Нема стану, нема стану, що правда. Боже мій, Торрент по 4 героїв. Та як так? Нікого не вбили? Ну хоча б Маліка якось можливо. Забрати, Іксмарка, стан. Чіпляй, давай. Ну Маліка хоча б наздогнали, врешті-решт Юрагі вже з вейформом на кунку настрибує, і хоча б Маліка добиває. Здавалося дійсно, що там буде зараз стан по трьох, і просто Наві всіх повбивають, проте ні, натискає Вортекс врешті-решт у нас. Ларл по Кентавру по цьому, і встигає вистрибнути на Шторм Спіріт, і лишень кунку втрачають. Проте у будь-якому разі бійка то хороша, Луну вбили, кунку вбили, це два найбагатших героя на мапі були на той момент. І тепер ми бачимо, що Юрагі вже Луну майже наздогнав, і у Кентавра все добре. І можна продовжувати. От Луна без Бакенбару прийшла в бійку, бачиш, я казав, не можна. Зараз, ну, можна, не можна. Можна і треба. Сатанік битися, і Team Spirit припускаються цієї помилки, вважали, що пайпу їм буде достатньо, і дійсно там Кунка дуже багато часу пережив, і здавалося, що може бути для Team Spirit це непогано, проте ні. Луна без Бакенбару заходить всередину, намагається повбивати героїв, не вдається, і вбивають її вже у відповідь. Ну, а з БКБшка в наступному файті, насправді, Станіка буде вбивати дуже. Ну і снайпер. Ось він, цей снайпер, четверта позиція. Ми це вже бачили 100 разів. Да, він дуже корисний на лінії на початку. Він там вбив Нагу, вони зробили ФБ, і все було дуже і дуже непогано. Проте, от зараз, ну, герой же випадає. Ну, не маєш стільки користі навіть близько, як робить Dark Willow. Dark Willow сетапить будь-яку бійку. Все, що ти можеш зробити на снайпері, там щось популькати і форсик натиснути на когось, і все. Ну окей. Канду буде далі робити, досить такий стандартний теж білд. Цікаво, що Юрагі для себе обере, Канда хоче БКБшку взяти. Боїться він ось цієї великої кількості магічного демеджу і контролю, який присутній від спіріта. Тому буде намагатися підсейвити себе з допомогою Blinking Bar. Можливо, буде якась нестача по ДПСу найближчим часом, але якщо він потім встигне зібрати собі швидку ханду, чи там Дедалус, чи Фляй, можливо, там він змінить знову ж таки свою думку, да? Демеджа буде достатньо, все одно. Морф — це такий герой, який не відпускає блейтів по демеджу персонажів. Намагається якось мірочка вийти звідси, як вдасться чи ні. Поки що вдається, да, мімпушка прям на цьому тренді надзвичайно огидний.
проти нього грати. Торенти пішли, як ми бачимо. Лінії розпушуються. Наві насправді і самі грають під нижню частину карти. Можливо, спіріти зараз будуть пробувати забирати якогось Рошана, чи просто теж хочуть тут знайти якийсь файт, поки не зрозуміло. Шторм думав прилетіти вниз, але залишився все ж таки в топі. Буде ще одну пачку забирати. Попінгували тут вони один по одному. Центанік в міді залишив манту для розпушу лінії. Сам рухається в сторону своєї команди. Amplify Damage, до речі, з'являється знизу для Пангольєра. Буде збирати він собі руну. І дійсно Наві стакнулися. Єдине, що бум поки що не підходить до цього колективу. Ми бачимо, залишається в топі, буде розпушувати ще одну додаткову пачку. Ну і смок використовується на 4 героїв. Будуть зараз вони виходити, знаходити якийсь файт. БКБшка присутня у Морфа, тому вбити його легко не вдасться. Я просто сподіваюся, що він натисне цей Блекінг Бар. Скан був використаний від Спіріт. Все розуміють вони. Ті стрибає, мікошка набереш. Ну і треба швидко тепер збирати Рошана, чи принаймні форсити ворожу команду прийти сюди. Можливо, забирати Рошана Наві, да, спіріти сюди не підуть. Без тринта шансів виграти бік немає, мені здається. І да, це буде Егіда. У нас для Юрагі, скоріше за все. Ну і тепер Морф може взагалі дуже нагабно грати, насправді, з цією гідою. І навіть непогану доту демонструють. Спіріти забуксували. І тепер ініціатива вже у нас в руках Наві повністю з цією гідою. І потрібно теснути, бодай, на одну тір-2 вежу, да, за рахунок цієї гіди. Так, треба зараз починати вже більш-менш агресивніше грати. Спіріти стакується під низ. Хочуть, але навіть тут 5, тому що Юрагі сюди зміщується, Юрагі вже з командою, ми бачимо. І Наві готові саме в боті на тір 2 вежу йти. У шторма Блекінбар з'явився. Проте Наві, мені здається, просто набагато сильніше на даний момент. Юрагі ось так от нахабно стрибує вперед, намагаються тут Трента підчепити. Трента немає, Мепошка в іншій позиції знаходиться. І починає падати вежа. Спіріти в 5, спіріти хочуть приймати бійку. Поки що Юрагі підстрибує на торренті, проте йому не сильно боляче, трошки перекачався, в нього 2000 хп і виїжджає на вейвформі звідси. Вежу поремонтує Мепошка. Так, ну, таке відчуття. Пангард тобі... Скунка взяв, все як ти хотів, відмовився від Аганіму, далі виходитиме в Я не Кріс. Хочу тепер, а ні, краще Аганім би взяв. Ні, краще би Аганім взяв. Тут дуже краще би Аганім взяв. Мені здається... 20 рівень буде. Наві зараз не хочуть дуже сильно сплітатись по мапі, бо розуміють силу своїх командних героїв, да, що можуть в 5 стакнутися і їм нічого взагалі не зроблять. Да, можливо, вони через це будуть трішки програвати зараз по нетворсу, але це взагалі не важливо. Якщо вдасться знайти хоча б один файт, це миттєво мінус вежа, це миттєво перевага в 3-4 тисячі, а далі просто її можна нарощувати. Далі можна буде можна. Ну, просто лупити всіх в файті під своєю БКБшкою, ви нічого не зможете зробити. Ага, я зрозумів. Бум грає без блінка все ще. В нього пайп і шива. О, тому от мої слова там про те, що два блінка будуть вони якось грати, щось буде проблемки якісь. Пішов стампід, вирішили хоча б снайпера вбити за цей стампід, таке враження. І наздоганяє тут снайпера. Юрагі Вортекс майже вдалося використати. Щоправда, снайпер виходить, снайпер відстрибує далі. І снайпер просто да, ну, ТП зробить та... звідси. Навіть снайпера не змогли наздогнати з цим стампідом. І дуже багато часу спіріти тут виграють. Ладно, бачимо, гокач. То... От завжди, коли така ситуація стає, гокач. Просто гокач. Нічого не треба робити. Байдуже на Єгіс, байдуже на те, що відбувається. Просто гокач. Давайте набирати нетворс. Ну. Драфт Наві в лейті все одно виграє. Скоріше за все так, да. Кентавр сильний, Морф сильний, Нага є імбово ось ця зі своїм делюжем в лейті. Тому, да, начебто має вигравати. Блін, як же Мепошка багато дає насправді своїй команді. Вони побачили Морфа і відразу ж після цього йде ініціація в Нагу, намагається розкрутитися санкт, йому вдається це зробити, він просто тікати звідси. От відразу просто миттєва реакція. Трент спалить знизу Морфа, відразу реакція в міді. Не стоять вони АФК, відразу намагаються щось зробити. Юрагі тут обличчям все, що тільки може, ловить. Але вбити його тут ніяк не вдасться. Руна регенерації для Ларла дуже неприємна насправді. Скільки там до Крімсона, я назирнув увагу, залишилося? Зовсім так багато, трошки, так? Зовсім трошки, да. Проблемка насправді. З Крімсоном буде дуже важко пробувати героїв. Хочеться і праворуч такий самий. Все, Крімсон готовий, якщо що.
Ну, праворуч Шиву зібрав бум, а не Крімсон. Вирішив, що Шива корисніше буде тут. 4000 хп цей кентавр має, ми бачимо. І на нього пішов напад. І команда не поряд. На даний момент ми бачимо, що кори першої, другої позиції в боті. Але Бума вирішили просто не чіпати. Вирішили, що кентавр 4К хп, навіщо він нам треба. Гем там придбав собі Бум. Або хтось придбав йому. Друзі, слідкуємо за розвитком подій на цій карті разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки що ми бачимо, Наві займають нижню половину мапи. Намагається тут все ж таки збирати оце Т2. І врешті-решт забути нарешті про цю лінію. Поки не вдається їм це зробити. Не може ніяк вони ні лінію розпушити. Ми бачимо, там Манта Луни цим займається. Завжди відпушує лінію. Поки що взагалі нічого не вдається їм зробити командно. От коли вони по одному щось там бігали, в рази краще було, легше було. Міді. Т2. Все ж таки хочеться реалізувати це Аєйс, але залишається 18 секунд. Юрагі виходить звідси, знову втрачає дуже багато часу. Звісно, перевага не сказати, що дуже сильно росте ліворуч, да? Але, знаєте, можливо, ця перевага не відчутна в Кунці, в Штормі. Але Луна фармить дуже багато. В неї, якщо там поз'являються якісь там сатаніки фляї, буде важко її вбивати насправді. Ставиться в нас Сентрік. Намагається знайти Міпошку. Він сховався дуже непогано в кущах. Але його знайти не вдасться тут зараз. Він виходить звідси. Дуже неприємний герой. Кріпи під... Може зараз вдасться Т2 забрати? Ні, не вдасться. Тут просто і Манта буде з кріпами бити, але вежа не впаде. Як ми бачимо. Да, от просто... Да, цю вежу потроху-потроху Міпошка ремонтує. В нього навіть не макшений лівінг, якщо що, він все ще третього рівня. Проте вежа стоїть, цього достатньо. І за рахунки гіди не змогли жодної тір-2 вежі забрати Наві, на жаль. Ну і тепер будемо потроху до другого Рошана готуватися. Варл тут побачив трьох і вистрибує просто на своєму штормі. У Попея майже грівзи є. Слухай, як вважаєш, на Назі потрібно було ось ці брейсери придбати? Тому що він щось бігає, 1200 хп, і якось сумно йому. Не знаю. Я просто загально... Трішки не розумію зараз ідею от цієї Шиви на кентаврі, якщо чесно. Він качається з нею. Ні, це зрозуміло. Ну, просто, знаєш, є таке відчуття, що він би і так качався, оскільки в тебе і Блейдмейл, і Ретелієйт, в тебе і Дабл Едж присутній. Шива, напевно, більше вже розрахована на лейт, типу підготувати свою команду від якогось там захіла від Грента, від якогось потенційного сатаніка, можливо, на Луні. Бачимо, Юрай заходить, просто за три удари розбирає Т1 вежу. Взагалі, без проблем, Канда, до речі, в нього вже і присутня, так? Де там у Луни Канда, у Луни там вже і батерфляй готовий зверху, якщо що. Неприємно, але що поробиш? Ну, Мор буде намагатися вбивати всіх інших героїв. А потім вже буде розбиратися якось із нею. Так, активні руни будуть зараз з'являтися. Під них саме йде гра. Бачимо, руна з'являється саме знизу. Руна пришвидшення для Морфлінга. Приходить сюди Луна. Луна бачить, використовується в неї оцей от станкер, краун. Поки що не вдається ніякий підчепити стрибок від Юраги. Намагається внести він якось демедж по цьому персонажу. БКП на БКП. Використовується. Під руни пришвидшення, знову ж таки, він полови цього персонажа, паралельно стрибають на нагу, намагається її вбити. Ларл витрачає всю ману для того, щоб спробувати вбити п'ятірку. Йому вдається це зробити, але залишається він зовсім без ресурсів. Бум іде вперед. Не може нікого він підчепити, оскільки немає блінка для ініціації. Намагається хоча б когось застанити, не вдається ніяк це зробити, просто кайдять цього кентавра. Але снайпер закидає себе сам наверх на кліф, як ми бачимо. Маліка може спробувати забрати якось. Санкції підстрибує вперед. Сповільнюють вони цього героя, бім видається. Як ми бачимо, Юрай відходить разом зі своєю командою. Напевно, треба якось дійсно тікати. Треба Міпошку забирати. Єгем Міпошку побачив. Міпошку знищують за стан кентавра. Пробивають. Юрай сюди дострибує, добиває врешті-решт цього трента. Ну і тепер можна дійсно або тір-2 вежу пробити, або трошки якось перегруповування зробити. Ну все, БКБшки немає ліворуч на Луні, вона буде боятися тепер заходити в файт, Т2 просто впаде. Повинно принаймні впасти, Галіг використовується, як ми бачимо. Поки так. Друзі, бачите QR на екрані, будь ласка, якщо у вас є можливість, наша ціль 270 тисяч, долучайтесь до збору. Давайте допомагати нашим силам ППО.
Ага, у нас нова ціль 360 тисяч. А можна мені ще сказати, будь ласка, ми вже зібрали 270, чи просто в нас збільшилось? А, ми вже 300 тисяч зібрали, все. Дякую. Ми зібрали вже 300 тисяч, треба ще 60, друзі. Давайте, донатимо. Не сидимо. Ну, з фляєм ми бачимо, морфу дуже важко вбити луну. Ну, прям, да? не пробив в моменті, проте і луна морфа не пробиває, бачиш, вимушений був сатанік натискати просто ультимативну свою, щоб відлякати гравців Наві і вибігти з бійки. Насправді це добре, якщо так файти будуть проводитись, то насправді 4 на 4, типу, морф один в один луну може перебити або тримати на собі. Так, тут дуже швидко буває Дерквілу, прям миттєво загинув герой. Хандою дійсно дуже багатько демеджу. Ще й оця от грань, да, от, нова, в дужках стара функція, яка була вбудована в героя. Це теж обійми дає тобі демедж. Дуже гарно працює на герої. Так, ну що, Рошан з ним. А навіть Рошани пішли, так. Да, от мені здавалося, що спіріт можуть скористатися моментом. Начебто вбили вони героя четвертої позиції, Рошан ще й нагричав. Знають спіріти, що відбувається, віло немає, і що будуть намагатися просто в портал зайти, і пошка заходить першим, просто гине, окей, що далі? Треба швидко забирати Рошана зараз. Ну тут не вийде в гейт зайти, і Бум просто контролює ситуацію, інші троє добувають Рошана спокійно. Щось спіріт незрозуміле зробили. Мені здається, треба було просто після кіла зробити ТП на тір 2 вежу знизу і пішки прийти туди. І нормально було б відігнати Наві і самим спробувати Рошана забрати. А так є другий Аегіс у нас для Юрай, так само як і перший. Ну, з цим Аєгісом тепер точно. Ну, з цим Аєгісом, да, з цим Аєгісом, да. Я би насправді навіть призадумався над тим, щоб просто форсити Т3, типу, стягувати якомога довше і сильніше суперника на базу. Бо в цілому морф виглядає з цим скаді зараз, ну, прям дуже сильно. Морф дуже сильний, це факт. Я не знаю, що з ним робити, без жартів. В нього цей паладін буде заміняти зараз типу файті Владмір. Та, він не буде так сильно регенутись, та, можливо, в нього там не вистачить в моменті мани. Але загально, що слухайте, з ним робити? Якщо його один раз вбити, в нього і Владмір перекладеться. Ні, та, він, типу, знаєш, ти його один раз вбиваєш, він тільки сильніше стає з часом. Тому так, подивимося, що він далі для себе обере, насправді, можливо, теж сатанік якийсь для себе обере, можливо, світблінг захоче збирати, не зрозуміло поки що, бо виглядає, він вже запакований. Шарду у Юрагі немає, але тут двічі прям вбити, ну, нереально його застане. Ну, він і поки, у будь-якому разі не хочеться і наврочити, тисну, знаєш, але поки що він натискає перекачку так, туди, куди потрібно. Так, да, є таке. Тому, поки так. Що не помилявся. Фармить, продовжуємо, бачимо, бігає. Патрикай сатанік панда у луни. Все зібрано, насправді, 26 тисяч нетворсу, далі там вже айтеми, які суттєво героя не підсилять. Да, там може бути якийсь вівблінк замість ПТшки. Дайдалус взагалі хоче, бачиш. Може бути в теорії рапіра, але луна вже насправді все запаковано. Ні, ну слухай, якщо він ще Дедалус візьме зверху, то тоді вона точно буде запакована. Буде запаковано. Ти уявляєш, там прям, ну, нормально буде по голові прилітати. Так, Юрай, бачиться тут з Ларлом. Обмінялися вони. Бачимо. Сатаніка. Мені треба ВКБ натискати зараз, таке враження. Корабель пішов від Кунки. Поки що не зрозуміло, як буде розвиватися файт. Стрибок від Бума відразу в Кунку. Намагаються вони з ним розібратися. Живе він. Бачимо, гранатка залетіла по двох героїв відразу. Ж кліпс використовується, поки що не вдається нікого вбити. Тут ні Львович, ні Провож. Попій тільки не згинув. Ультимейт використав і відразу ж відправився в таверну він. Юрагі намагається бити ворожий герой. Ще хоче спробувати когось забрати. Сатанік використовується від Сатаніка. Терорайз. Він доджить відразу ж мантою. Бум намагається далі файтитися, але будуть його, скоріш за все, вбивати зараз тут. Але виживає він? Ні. Все ж таки добирають його, санкції теж буде помирати. Юрагі залишається один тут разом з Зайцем. Будуть пробувати розібратися вони якось з луни. Залітає просто з фонтана. Ларл вбиває ще двох героїв. Це Team Vibe від команди Spirit. І це Team Vibe. Дійсно, Ларл просто вижив із фонтану, залетів сюди. І жахлива просто бійка від Наві. І дійсно, Butterfly Satanic допомагає Луні пережити це все. Ми бачимо, що просто в натовпі стоїть Луна, нічого не боїться. Під аурами Кунки, під Лівінг Армором навалює. Величезну кількість шкоди вносить. Ми бачимо. Ну, що я можу сказати?
Важкувато, коли ти один намагаєшся якось файтитись, і в тебе ДПС не вистачає, щоб вбити і Кунку, і Луну, та треба ще трішки допомоги від команди. Можливо, треба було саппортів вбити, можливо, треба було спробувати якось... Так, а байбеку немає. Немає. 40 байбеку, секунд немає. Якось захищатися треба буде. Да, відновив всіх ліфт, тому що це тільки перша тір-2 вежа. Треба, схоже за все, гліф просто на ступачку натискати ось тут, щоб гліф зараз цих крипів знищив. Це він зараз буде продавати повертрецю. Да, і буде з Дедалосом, без байбеку. Окей. Ой, як же боляче. І Луну не можна ігнорувати, тому що ось ці біми 25-го рівня дуже боляче на Луну настрибують. Луну намагаються пробити, в Луні боляче. Проте прилітає Дайдаус, є БКБ, Луни і Морфа немає. Луна майже загинула, але натискається Блекінбар, натискається Сатанік. І Луна просто вже тут. Захилюється. Морж тут! Збити стан! Збити, є стан, байбека і тепер нема. Луни не має байбека. Да, і треба йти в зворотню атаку. Навіть тут. Навіть тут. Ну і пішли. І пішли. Всі разом. Зібралися. І супер важливо, у Клемента є стяг. Можна поставити стяг, і крипів не можна буде дистанційно знищити умовним штормом або снайпером. І можна буде зламати половину бази тут. Ну, я сподіваюся, що можна буде зламати дійсно хоча б дві сторони, бо ми бачимо, що шторм не намагається. Вони реально можуть зламати трон зараз. Мені здається, навіть дуже близькі до перемоги після такої помилки. От вона Луна, яка просто придбала Дайдалос собі без байбеку. І Луну забили. Ти знаєш, це спроба була зіграти як Яторо, а зіграти як трішечки інша. Є таке, настрибують тут Наві, пробивають снайпера, проте снайпер живий. Треба стяг встановлювати на ось цих крипів. Треба, гліфа немає, гліф є ліворуч, треба прямо зараз. Ну, встановий зараз, стяг. Та не буде ніякого стягу. Клемент вирішує залишити стяг на наступному. Ні, ну реально? Ну кріпи йдуть, ладно, ще одна пачка йде, і ніхто не скіпає, але до Луни, звісно, залишилось 30 секунд. Бачимо, Юрагі стоїть в позиції, намагається на Х-Марці повернути зараз якось бума. Він майже не отримує шкоди, повертають його. Юрагі підходить, сітка, підтягнути. Кунку спробувати вбити дуже швидко, поки що не вдається зробити. Там ініціація від Ларла дуже непогана по двох саппортах, але поки що нікого вбити не вдається. Тут Малік, можливо, загине. В нього немає байбеку, його теж можуть забрати. Це дуже важливий кіл буде, треба але вдається зробити. Треба ну чому раніше не натиснути ці кнопки? І вони виходять просто? Це... Навіть лінію не забрали? Я фанат Наві. Ну зберегли стяг на наступну гру. Зберегли стяг на наступну. Я не розумію, чого його було не встановити. І смок натискається відразу від спіріт. Будуть вони йти тепер в атаку. Будуть шукати вбивства. Да, головне, все ще байбеку немає, якщо що. Тримаємось, кубки. Як то кажуть. Це хороший айтем з'явився. Ні, Йондіск, так. Да, ну, він загально, він розуміє. В нього задача одна. Я повинен не померти в файті. Пожити і подізейбувати, так. Да. І він йде далі, він не хоче зупинятися. Не хоче. Він хоче забирати казарми, він заходить. Що це таке? Справжній. Може якось приголомшити його і вбити просто? Так, ще стан, подовжити, вбити, ще стан. А де шкода від Юрагі? Юрагі не наважився настрибнути чомусь. Боїться. Не бійся, бийся. Ну так Луна зараз зарегениться, і вона повернеться просто. Добре, дуже мало в КП залишається тут у... Окей. І Сатанік протис. Сатанік протис, стан зараз буде. І не зарегенився. Ну, нападіть! То вбити його. Ну був стампід насправді, не знаю. Бояться. Та вони бояться, так. Так там не було ультимативної у Кунки весь цей час, розумієш? Одна справа, якби там Кунка стояв позаду з кораблем, це одне, але ж там кулдаун був на ультимативної. Я не розумію, чому коли Луна ось так підставляється, морф не може настрибнути і під приголомшення обличчя їй рознести. Я не розумію. Так, знаєте, от я дійсно почитав там трішечки баф, якщо написав. Може, повернемо Ніфріта? Він натискав стампіт, я бачив. Ну, типу, декілька разів там було виграв. Так, добре, в смаках виходять зараз Наві. 5000 переваги за спіріт.
Наві будуть зараз під ворожим віжном. Це дуже небезпечно зараз ось так заходити. Їх всіх бачать, Ананів бачать, ініціюють в нього, намагається вийти дуже швидко батько. Шкода, він отримає, намагається його якось забрати. Зараз БКБшка не була вписана. І ось він, Сатанік, пішов, буде вбивати тепер всю команду Наві тут. Вони розсипаються миттєво, не вистачає буквально. Ну от тепер вони стрибнули. Коли під ворожий віжен, коли просто їх видно як на долоні, коли позаду стоїть Кунка вже з ультимативною, тепер ми стрибнемо. Коли вона заходить на хайграунд, на наш, і ми повністю бачимо героїв суперника, ми стрибати не будемо. Ми її приголомшимо один раз, другий раз, третій раз, половина хп вона стоїть, нехай собі стоїть, чіпати не будемо. Тут, коли вона фулова, під аурами, під кораблем, стрибнемо, спробуємо. Друзі! Ну не вийшло, друзі, не вийшло. Ну нічого страшного, ну буває таке. Не ну, сумуємо. Да. Ну, не ще сумуємо. Буде в нас друга мапа. Не забуваємо, що в нас Best of 3 серія. Але найголовніше не це, не ця серія, друзі. Малюки будуть грати трішки пізніше. О, там буде цікавіше. Другий склад Наві буде грати трішки пізніше. Паляниця, Passion UA будуть грати трішки пізніше, друзі. Тому не розчаровуємось, ой, не засмучуємось. Ой. Так, ну, живе в нас. Намагається просто час виграти зараз. А, ну, трон падає там, Юрагі доведеться байбекнути, ну, скати насправді. Це таке враження. Це крінж, якщо чесно. Мені сумно, ну, типу, щось, ну, взагалі, міняються гравці. Ну, дві лінії впало, да. Не міняється. Купей, живе. Не міняється те, що на екрані відбувається. Так, бум, ініціює, намагаються вони знову подовжити. Юрагі ще 3 секунди немає, всі приголомшення витратили, Юрагі з'являється, Луни Блекінбар є, якщо що. Луна Блекінбар натискає, просто здаєдало сумбукцює героїв. От зараз Блекінбар скінчиться, можливо спробувати от зараз приголомшити Луну, і от зараз можна її вбити. Добивають Луну, врешті-решт, для цього разу байбек є. І Ларва якось, але на Ларва вже не вистачає, Ларл забирає Панкер'єра, це вже 25-й шторм. З талантом на відскоки ці Юрагі застрибує, намагаються побивати всю команду ворожу, добиває снайпера, буде бити Кунку далі, зі скаді шкоди вистачає. Є ось це сповільнення, Маліку боляче, Малік не вийде звідси. Тріпл кіл для Юрагі є. Окей. Ну шторм вдягнувся вже. Так, да, шторм величезний. Ну шторм, проблема вже. Вже в нього все є, що треба. Вже є і паразма, є і 25-й, і... Ми бачимо, що він просто розвалює Пангольєра. Я думаю, Юрагі повинен зрозуміти для себе, він не б'є Луну. Сатанік купує, так? Йому треба МКБ? Щось проти фляє придумати, так? Щось проти фляє – це МКБ? Ну, предмети якісь купуйте, я натякаю просто. Ну, якщо він не з'явиться, ти не зможеш її... Просто в мене є таке відчуття, що якщо з'являється замість ПТ МКБ, а замість Владміра Сатанік, не може Луна його вбити ніяк. Він просто натискає Сатанік під БКБ і б'є її. Але чомусь цього не відбувається, і дивно це бачити, і незрозуміло для мене. Пупій сюди буде. Прийшов з гемом, і так, Кошка своєчасно виходить. Можна Рошана забрати насправді. І це буде Рошан за ганім блесінгом. Але добре. Давайте дивитися. Третій Рошан для Наві, але гра не йде, а ганім незрозуміло кому віддавати. Збирає собі Юрага поки що. Можливо, буде створювати ілюзію з Луни, я не знаю, що намагається чи думає зробити. Розбирає, перерозбирає тут 3 мільярди. Там Сатанік поки що збирається, да. Сатанік є, в нього гроші і на МКБ насправді присутні. Там можна ПТ-шку продати. Якщо без байбеку лишитися, то там вистачить грошей. Ганім Блесінг, давайте комусь. Що відбувається? Вони... Ну, можна насправді пангу віддати, щоб він там якийсь айтем собі придбав інший. Є таке? Я не розумію, чому він не віддає. Віддай. Та, алло. Я не знаю. Чуєш, ти? Зайцю віддають? Це віддав, так. Але там, я про це думав, але там же швидкості атаки немає. Слухай, а немає може взагалі. Просто зараз два брусочки... Ага, він здохнути може, якщо два брусочки продати. Так, так, я щось так подумав. Ні, ну можна замість дасту отого муншард взяти. Ще от 500 нафармити. Ну десь так, десь треба знайти гроші. Ти знаєш, я навіть би не муншард взяв, Мом? А ще трішечки пофармив. Ні-ні, і МКБ теж взяв. МКБ? Ну в Луну не вистачає, ну ти ж бачиш, ну, в моменті таке, да. Її станять і не вистачає буквально а, двох таке, ударів. Є таке, можна спробувати дійсно.
Ну, Мунджард мені теж подобається, дійсно гарна ідея, але можливо, дійсно МКБ дасть можливість от в цьому файті дати оці 200-300 магічного демеджу, якого не вистачає для того, щоб вбити цю луну. Застане, вона може померти. Просто треба, ну, додати трішки дагон. Купіть дагон. Не знаю, хто-небудь. Не вистачає трішки демеджа, прям 10 тисяч у нас у луни. Купувати вже нема чого. Черговий Аегіс для Юрагі, а Team Spirit готові, вони хочуть піти в Егіду і вони хочуть тут Санктіті зловити і настрибує на нього Ларл. Санктіті дуже боляче, дуже багато шкоди від цього шторма, Санктіті поки що живий, проте ні. Є бім, і Санктіті загинув, і Ларл стрибає далі, Блокінбар все ще працює, вибиває ще й Айон диск, і Попей ще й сліп натискає. Спробувати шторма якось? БКБ нема. Контролювати треба. Шторму боляче. Викуповується Санктіті. Юрагі б'ється, проте луна таке враження, що Дзюбій перемагає. Шторм все ще живий. Вже двоє загинули. Просто стоїть луна з кхандою цією, натискає біми. І лупцює героїв. От тільки зараз починають якось по луні працювати. Щоправда, не так легко бити, це зробити. Бити хоча можна, добувають луну. І Маліка? Натискається байбек, треба добувати ще й Маліка. Байбеки вже витрачені на першій-другій позиції у суперника. І Team Spirit з цими байбеками нічого не зроблять. Гарно. А де перевага 12 тисяч? Її немає. Дуже непогано, дійсно. Так, тут Аганім буде готовий вже, я так розумію, в луни. Буде. Це неприємно, я вам так скажу. В файті може бути дуже неприємно, це дуже багато ДПСу і для героя, да, от через цю грань буде. Шарт він собі хотів придбати, але в нього вже є. І Моншарт буде далі купляти. Фух, так, добре, друзі, все одно нормальний файт, нібито хороший, да, два байбеки ліворуч. Вибили на першій-другій позиції байбеки, це ж не байбеки супер, але... це байбек Луни і Шторма, ну, да, витратили байбек на Кентаврі, це таке, Дайдалос там з'явився в нас на снайпері. Але хочеться і сказати про те, що і праворуч було використано два байбеки, і від Кентавра, і від Пангаліра були використані байбеки. Ну, є таке, так. Да. Проте фішка в тім, що на морфі байбек лишився, а там немає. Якщо морф зможе байнутися і повернутися в бійку, то ну, все, він не хоче. Розкидати. Ну, коротше, він думає, що він... Просто для мене дивно. А Свіфблінк хороший вибір. Я розумію, що ти кажеш про МКБ, але мені здається, що... Ні, я розумію, я теж розумію, навіщо це зроблено, але я просто боюсь, що от, ну, от не вистачить, знаєш? От в них же простий план, і він зрозумілий. Я думаю, що він правильний. Ми повинні за стан її вбити. Якщо ми її за стан не вб'ємо, вона вб'є всіх нас. Стрибає Пупій вперед, надав розвідку БКБ, якщо що, на ти сатанік миттєво. Після такого стрибка, отак от. Але з мінусів було використано ультимейт від Пангольєра. Тут, там, звісно, кулдаун менший, там, якщо не помиляюсь, там 60 секунд кулдаун. Так, і Пангу зараз нульфайр ще придбає, якщо що, йому там 200 золота не вистачає до нуліка. Добре. Пангольєр прилітає до свого колективу тут на заставу. Треба скіпати пачки, тримати мід-топ, фармити цю ділянку карти, ну, та, низ буде пушитись, але ти вже з цим Кентавр нічого не зробиш. Кентавр пішов топ штовхнути. Зараз головне не підставитись. Просто проблемою може бути те, що ну, в спіріті все ж таки міпошка, він, як, ну, я чув, він ти вигравав, і коли він побачить Кентавра в топі, можливо, вони спробують вийти відразу ж. Ні-ні, не виходять начебто. Стоять на базі в нас Team Spirit. Виходять. Кентавр поряд. З іншого боку, міпошку може вбити якось? Ревілить він тут. А він просто заревілив і напад, пішов на Юрагі, Юрагі просто загинув. Ні, таке враження, ні, встигає Манту натиснути, встигає натиснути, Сатанік встигає. Блокінбар. І Попей рятує ситуацію, дійсно, який зі сліпом там від зони в інших героїв. Щоправда, тепер напад на Попей. В нього є Айон Диск, він так швидко не загине. Диск все ще не спрацював. Там стрибає непогано. У нас бум. І Луну б'ють. Луні боляче, вона під фіром. І Луну не пробивають. Луна виживає, гине в нас Юрагі. Треба байбекатись, повертатися. Якщо зараз вбивають Кентавра Пангольєром, ти програєш просто. Якось тримаєте, намагається Сатаніка, бо намагається Юрагі вбити тут. Бума. Юрагі тут! Вбити! Тичка! Є! Добивається в нас Луна без баю. Ну і пішли, так, і пішли. Друзі. І снайпера чіпляємо ще, пачку. І снайпера також пачку добиваємо. Міді. І це може бути перемога Наві. Пачку міді в топі. І просто в Т4.
Просто в Т4. Нам і не я треба нагадую, лінії. Стяг то є у нас все ще той самий стяг, Бузі, який може встановити. Він знав, це на план базі. Попія був. Це був план Попія. Він тримав цей стяг до. Вбити! Стан! Баш! Щонебудь! А в нього вбити є його! І баш працює, а і збивають телепорт, і забирають тут ще й ларва. І без героїв першої-другої позиції захиститися буде майже неможливо. Наві крокують до своєї першої перемоги на цих кваліфікаціях. Санкт йде вперед разом із Бум, разом із Юрагі. Бум готовий стрибати, не встигає він трошки наздогнати мітвошку, проте Юрагі починає просто тір 4 друкувати. Друзі, Бум готовий стрибати, а Спіріт готові виходити з першої карти. Ким правильно не переможцями. Забирають зараз Т4 Наві, немає байбека в двох героїв, і ці три персонажа, як ви розумієте, не зможуть задефатись. Треба тільки ну кріпів підвести. Слухайте, може він стяг викинув, може він десь був використаний, я не побачу. Можливо, ти мене обманюєш, він його дійсно немає. Він був. Тоді я не розумію. Ось він його переклав. Він його переклав з бекпаку. Він зараз його встановить. Цей переможний стяг, і Наві виграють цю першу карту на кваліфікаціях проти Спіріт. Дивовижно. Хейтери, треба піти і вмитися. Всі хейтери цього колективу, всі невіруючі, які зневірилися в колективі, повинні піти і поставити свічку зараз в церкві просто за команду Наві на другій карті. Принаймні, Паку прийдеться грати в Войд Спіріта, який для нього є, типу, не дуже приємним матчапом, так? Але загально, думаю, все буде окей. Ну, от аналітики схиляються до того, що тут має бути 2-0, що драфт навіть чудовий. Мені не подобається такий початок. Да що, може бути таке? Може бути таке, може бути. Нормально все. Пак проти Войд Спіріта, мені здається, не такий поганий матчап. З часом я до цього прийшов, я скажу відверто. На початку я бачив, да, що Войд Спіріти постійно там перебивають, можуть нормально по кріпах перебити, але... У Войд Спіріта, от навіть якщо він шостий швидше отримує, йому важко кіл знайти з того, що я дивлюся от, в його іграх. Тому герої випав. Тому що реалізувати навіть ось цю перевагу початково, ну важко. Ти не можеш знайти кіл, ти бігаєш, щось там фармиш, потім той аганім. 10 хвилин. І за цей час Пак вже все придбав, що йому треба. І Пак вже корисніше по грі навіть стає. Тому тут таке. З приводу ж верки, мені здається, що тут же не на верку розрахунок. Мені здається, тут у першу чергу розрахунок має бути на Брістлбека, навіть не на верку. Я думаю, що тут, якщо Спіріт виграють, то двигуном цієї перемоги саме Малік має стати. А, це Брістл. А, це Брістл п'ятірка. О, ні, тоді ні. Ні. Не подобається тобі. Ні. Що відбувається тут? Окей. Пішло настакування цими огидними шмарклями. Ні, він одну кинув просто і вирішив, що вистачає. Брецва на п'ятірці я хотів в моменті побачити дуже сильно. Математично, так, да, це круто. Ми бачимо, що одну шмарклю кинув мінус 4 армора. Проте, от саме під такий драфт, мені здається, не то. Ну чому? Типу, під Amplify Damage VR-ки, вона б'є ВОЄ. Void Spirit може там щось Astral Step'ом побити. Та й Брінгери ж зараз інакше працюють. Раніше ж вони ігнорували армора, зараз вони залежать від армора героя, по якому прокається це діло. Може воно якось буде все це стакатись один на одного? Слухай, ігнорували армор, це коли було? Ну дуже давно, коли я ще в Доту починав. Це ти згадав часи, коли я в Доту грав, коли ігнорував армор. Коли там грали комбінацію Shadow Demon зі старим Soulcatcher'ом і Свардар, і Кунка, і на кріпа кидали, і Кунка просто через цього кріпа там пів команди міг вбити. Проте, да, ну це ж вже дуже-дуже давно. Так, ну, загально лінія знизу у Наві мені подобається дуже сильно. На офлейні лінія прикольна, нетипова, да, досить така для глядача може бути, що Леший пост 4, але... Було таке досить популярно певний час, там, можливо, місяць тому в пабліках. Зараз, може, знову почали грати, та? І грають вони через цю грань на діаболіки, які не б'ють по вежах. Принаймні з того, що я бачу, можливо, тут інакше. І просто, якщо герой десь підставляється, ти в нього тиснеш цей діаболік, і герой дуже швидко помирає. В міді величезні проблеми у Пака, як ми бачимо, 11 на 4 у Ларла, 5 на 1 у Санктіті. Дуже важко йому зараз тут стояти і качатися. Ну, це дефолтна проблема Пака на початку гри. Я думаю, коли ти ще й спінгом граєш, то це ще важче робити, я маю на увазі ластхітити. Тому
цей результат не є якоюсь новиною насправді. Пробуває дуже сильно Snapfire, намагається її якось вбити, але не вдається зробити. Сев знову ж таки грає не через грань сповільнення, грає через мінус армор. Тому якщо вдасться зробити хоча б одне вбивство на цій лінії, там далі будуть просто такі шматки відриватися від героїв, що дай Боже. Ініціає тут Маліка якась, намагається його попробувати. Койл один пішов, шарди закрили, дуже непогано, ще один койл. Намагається тепер на розвороті. Там на розвороті Юрагі ФБ віддає. От тобі непогано. Проте снепки. Такі жарти, вони погано закінчуються. Начебто нападали на Кунку, проте Кунка герой міцний. Ми бачимо 956 показник його ХП. І на розвороті дійсно просто СФ підстрибує на Таренті. Застрибує снепка на печиві. Є ФБ. І спіріти впевнено розпочинають другу мапу цього. На міді очікувано домінує в нас воїд спіріт. Ми бачимо 21-5, там ще і санкт на пінгу грає, да, тому що важче протидіяти. І у Верки все непогано, і Юрагі ФБ віддав. Початок не найкращий. Та грає він якраз таки через діабольки оці от сильні. Слухай, ну на саппорті, мені здається, в тебе немає вибору. На хорі, мені здається, що інколи може бути таке, да, шкоди дуже багато, третій рівень. Щоправда, тут зараз буде і дуже багато шкоди у відповідь, я тобі так кажу. Верка 20 стільки навалює, і армору мінус 5, мінус 12, якщо що. Хоча бум просто підходить і забирає. Тут міпошку у нас. Гарно, гарно вони розіграли цей момент. Ми бачимо, граємо він без деваура поки що. Просто пішов, Інфернал Блейд в обличчя, відразу на розвороті, гарно все вони протисли, гарно розіграли цей момент. Поки що були проблеми у Наві, але мені здається, з рівнями зараз буде в рази легше грати тут трішечки в доту. І знизу, я думаю, буде СФу в рази легше. І в топі, я думаю, буде легше, тому що ВРК хоч і дуже неприємна на лінії, насправді, я думаю, що... Хай Зайць, диви, як заходить, цікаво. Ні, тут забити Зайць, ну, серію життя грає. Вбити не вдалося, звісно, проте ресурсів нормально так вибив. З Кінга, а тепер Віндран нема, і бум пішов, і є Гліф, і є Інфернал Блейд, і є ще сповільнення від блискавки, і Попій сюди долучився. Та він може встигнути ще насправді, тому що, а куди Кінгу тікати? Кінга продовжують сповільнювати, там ще 10 стіків, і Фейріку Зайця це все натискається. Зайця ще живий, натискає Діаболіки. Розмін на кері, ну нормально. Розмін на кері, нормально. Але там ще й Фейрік був, можливо, би виживав насправді тут. Не встиг він трішечки протиснути, він ідеально натис лотус плюс стік, але... У нього ще фейрі було, так? Так, да, був фейрік ще, він міг натиснути, але... Ще півсекундочки пожив. Можливо, просто не побачив, знаєш, там, що в нього тичкали. Його все одно били, відверто, ну, та, кажучи, та, скоріше за все. Це ми вже не дізнаємось, він просто помер. Ну так. Да. Тому байдуже. У Верки величезні проблеми, друзі. Це не той герой, який ось так хоче починати свою гру і не закінчує свою думку, да? Саме вдома її, мені здається, важко стояти. Досить армований герой, пробувати тобі його важко, навіть при тому, що ти ренджовик, який просто стоїш лупцюєш, да, по голові. Просто 9 армора, 1000 хп, 90 демеджа. Ну як стояти, хітатись про цього героя? І що важливо, тут буму вдалося швидкі фейзи саме придбати. Да? І зараз він потрошку собі там два брейсера цих донесе, і це буде взагалі махіна на лінії. Побачимо, як він ще й буде збиратися в кінцевому випадку, чи хоче він брати собі аури, чи буде стояти АФК качатися з Мідасом, незрозуміло, друзі. Але в будь-якому випадку за розвитком подій на цій мапі ми будемо спостерігати з офіційним спонсором цієї трансляції GGBet. Зараз активна гра під руни. Йдуть на 6-й хвилині. Ой, і Заяць підходить. Руна пришвидшення. Ідеально. Ідеально. Ні, не вдалося стрімкою реалізувати. Варл виходить. Насправді, я думаю, байдуже, оскільки він забрав собі руну пришвидшення. Хотілося б вбивство отримувати на патчі. Хотілося б під дрімкоїл вбити когось. Ой. Окей. Ну все, санкція буде зараз стояти качатися. Нулік є, там вже рукавичку він собі везе. Потешку буде робити, вічблейд, там, звісно, і ми, і сам гравець, я думаю, розуміє, що там перший нормальний демедж у нього почне з'являтися тільки з рівнями, тільки з придбанням Віджблейда. Поки що на паці буде важкувато робити прям в соло якесь вбивство за Дрімкоїл. Дійсно, треба оцей от ДПС десь дібрати, знайти. Руни досвіду будуть з'являтися вже зовсім скоро, за 10 секунд. Треба під них якось зіграти. Ми бачимо, його секрет написано, я хочу весь час секрет казати. І Наві намагається в топі зараз розіграти момент, знову спробувати вбити якось ВР-ку, закрити її в шарди. Юрагі. Але спіріти нібито розуміють це все. Розуміють. До речі, прогноз з приводу того, що Сатанік не буде
долучатися до ось цих початкових бійок крізь гейт. Він справдився. Дійсно, поки що це не той керрі, який так буде робити. Це керрі, який грає на себе переважно. Міпошку тут затискають. Натовпом підвежуємо. Міпошку тут знищують. Щоправда, шмарклі то розкидалися і сповільнені гравці Наві. І гравці Наві під мінус армором і СФа. Рятує тут поки що попій дуже непогано, якщо що Юрагін на розвороті намагається шкоду видати, проте цього недостатньо. І Заєць от зараз в санкліті по всіх дрімкоїл, по всіх розказ пішов. Шкоди вистачає, щоб забрати Ларва вже. І можна продовжувати. Є Дум у нас ще й по Кунці, і є Інфернал Блейд по Кунці. І таке враження, що Кунка також тут загине. І рятує ще попій тут Заєць, от тільки зараз Заєць гине. Тут просто бійка в нас на життя продовжується, вона у санкіті, а білки відкидає, щось не влучає орбом. Пінг. Дуже хотілося б верку тут забрати, якби влучив, то скоріше за все вбив би, тому що здається, що там крапелька була на КД вже. І тепер треба якось виходити, там Рю також кудись просто стріляє, незрозуміло куди. Міпошку зачиняють, Міпошку зараз буде пробивати в нас Юрагі, який повернувся вже з телепорту крізь гейт, і поїхали ще за Кінгом. Кінг тікає просто. Здорово, хлопці. Що ви тут? Я так, пообніматися. Ну і от він пак, бачиш, ну він набагато корисніший, ніж White Spirit. Ну набагато. Да, він пожер. Да, там було 20 на 5, у пака 12 на 1 на початку. Проте потім, от пак бере шостий рівень, один такий епізод знаходить, в них вже однаковий нетворс, і далі по грі, от я впевнений, що пак просто буде корисніший. Його важче зловити, в нього краще спили, у пака з'явиться... О, це може бути соло-кіл для Зайця. І це буде соло-кіл для Зайця. Він знаходить тут ворожого керрі і просто знищує з третіми діаболіками. Мені здається, помилкою від ВРК тут було відходити від крипів, і треба було, мені здається, навпаки в крипів тікати від такого лішачка. А так, да, чудово зіграно. І вежа падає тут. Все круто. І Дум, от в тебе було питання, через що ж він буде грати. Через пайп він буде грати. Офлейнери майже всі збирають цей пайп на даний момент. Хай збираєш. І за рахунок того, що Юрагі був більш активний, змогли Наві більше здобути тут. Щоправда, зараз може бути атака на Юрагі. Миттєвий телепорт від Пупєя тут. Готовий він свого керрі рятувати. І Наві виходять вперед економічно також. Ми бачимо, що є тисяча переваги. Є перевага по простору за рахунок того, що відкрили вже вежу в офлейні. Так, він хоче тільки-но починати збирати аганім на Void Spirit. Да, і є дуже бідна верка, і Void Spirit не розігнався насправді. І Санті тут продовжує. Dream Coil встановлюється на цього Спіріта. Спіріту боляче, щоправда, приходить Малік з кораблем. Все нормально, рятує свого мідера. І Санкіті треба тепер виходити вже. Санкіті не виходить. Непогано тут Team Spirit відреагували. Варто зазначити. Тусіка так просто не взяти. Просто крапельки. Тусік застрибує, Тусік виходить. Юрагі багато шкоди, насправді, з руки. Я так побачив, він зараз в міпошці, коли по спині жахнув разочок, той чуть не помер. Там ледь вбили героя. Намагається зараз ВРК, звісно, фармити в лісі. Я думаю, що СФу треба підзупинитися. Я розумію, що хочеться з командою. СФу треба також десь покачатися. Треба там мом виходить Юрагі з того, що я бачив. Там СФ дуже швидко фармить. Це герой, який набирає нетворс надзвичайно швидко. Дайте йому 5 хвилин. От реально, 5 хвилин він прийде в файт просто з момом з Інджендяшою. Просто верку так не хочеться відпускати. Дуже от таку, розумієш? Ну, 300 було верки. Але подивись на Дума! Дум величезний, це правда. І навіть з одного боку хочеться продовжувати тиск цей. З іншого боку, дійсно, от ти також правильні речі кажеш, що хочеться спейс СФу дати, щоб він трошки посидів. Підчепили тут Маліка, тим часом Маліка починають пробувати. Маліку боляче. Щоправда, це Кунка, він міцний, є ще печівку, і Малік просто виходить пішки звідси, шкоди не вистачає. В пачці не вдасться вбити, діаболіки не завдаватимуть достатньої кількості шкоди. Добре, намагається просто якось щось там розім'яти тут. Ну і Кунка там. Цей, ром спрацьовує, 1700 хп герой і стійки. З двома брейсерами. Так, фіг вб'єш, це правда. Санкті підставляється дуже сильно, намагається його якось вбити. Зараз Сайленс видається. Відразу під цей ще й відпускара зверху. Герой буде жити. Треба дійсно трішечки заспокоїтись. Навіть просто, знаєш, мені здається, ти кураж зловили якийсь, намагаються зараз на ньому йти вперед і далі битися. Але треба просто трішки почекати. Пайп на якийсь на думі почекати. Можливо, якийсь предмет на СФі.
можливо, Witchblade на паці, да, відібрати. Бо ми бачимо зараз дійсно проблему в тому, що от і ти зараз назвав цього клунку величезного, жирного. Важко його пробити з тими предметами, з тими рівнями, які зараз є. Я розумію, що він в майбутньому типу буде ставати сильнішим, обростати якимись аурами, пайпами, крімсонами, аганімами. Але загальний демедж буде збільшуватись у Наві. Просто зараз прям надзвичайно важко. Пака ну, дуже сильно понервила на початку гри. В нього ні Орба не дамажить, ні Ворнірід не дамажить. Тичка взагалі по 50 там. Я, звісно, її пропалізую, але загально ви зрозуміли. Блейдмел з'являється, да, у Маліка. Забирають вони Т1 знизу. Пак тим часом в топі розпушує лінію, фармить. Крап фарм просто у Дума. Він там стояв, качався на бумі. Ой-ой-ой, а це мені не дуже подобається. Сюди б зайти та подивитись. Ну так, чисто. Так. Слухай, з іншого боку, ну хто це буде збирати? Кунка буде збирати. Верка ж не спроможна. В неї блискавок навіть немає. Ну, от коли з'являться, буде. Коли з'являться, буде приємно, так. Да. Але часу навіть ще є. Можливо, на думі якось пайп зібрати швиденько і з пайпом туди забігти. На цю ворожу двійку. Тим часом Бристлбек тут бігає собі, стакає і ворожий ліс також тепер. Буде тут підкачуватися потроху у Sanctity Witchblade. Тільки збирається. Так, пайк майже готовий. Він Dragonlance захотів собі. Ну, це дефолт. Стати просто добирається. А мом Dragonlance. Далі, можливо, буде Сія, МКБ. Намагалися вбити, не вдалося. Санті ще й намагався, бачили, на Disimulate підчепити героя на Silence. Не вдалося це зробити. Так, дуже хотів миттєво відповісти. Не стрибнув? Ну, забирайте, забирайте аркан. Чому він не стрибнув? Не знаю, розгубився. І довелося аркану вже думу підіймати. На пака краще вона була б, звісно. О, ні. І є блискавки. Є блискавки у Верки. Ладно, друзі, схоже. Не тільтує. Да, ну що, от він грає просто як такий олдскульний керрі. Він просто качається. Є тут трошки постакано, ми бачимо. І Міпошка там стакає двійку. І таке враження, що зараз іде кач. Ну от є ж майже цей пайп. Майже готовий. І трошки не вистачає по таймінгах. Так, майже 12 рівень у СФА, в нього дуже багато ДПСу буде з руки. Манту вирішує для себе зібрати, не буде він брати собі з іншим Д'яшем. Манту БКБ, напевно, потім МКБ, побачимо, що він набере загально для себе. Мені здається, оскільки станів праворуч не так вже і багато, я розумію, що є Кунка, що є Шейкли, да, але і то, і інше можна спробувати якось там піддоджити, можливо, Мантою. Шейкл, принаймні, точно. Можливо, не буде він взагалі собі БКБ брати. Можливо, просто відразу вийде в МКБшку якусь. Можливо, потім буде добирати собі якісь, я не знаю, додаткові стати, просто скаді, можливо. Ого, краще б не показували цей моментик. Буває. Вирішив, що мани в нього забагато і треба трошки витратити. До речі, це цікаво, що він навіть на керрі граючи не бере собі Fist of Souls, та? Бо мені здається, цей атакспід досить приємний на... На керрі, так. Да. З руки бити. Але він поки що з плюси максимум, ну, типу, грає більш-менш як на міді грають. Так, привіт. Добре, краще. І цього ми не бачили. Використовується реквієм зараз, як ви бачите, від СФ. Дуже непогано розганяє він всю ворожу команду. Зараз все ще живе. Корабель тільки на зараз полетів від Маліка. Пак знову ж таки не доджить нічого, лагає. Дуже сильно лагає. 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 Дуже сильно лагає. Ну, погано так станом не влучати, правда ж? Погано не доджити взагалі нічого фейс-шифтом? Да. Тут просто заєць не влучив, пак нічого не задоджив, ультимативно витратили, спіріт цей час качалися, і просто з нічого 3000 економічної переваги отримують спіріти. З нічого. Та й ВРК вже величезна стаки, я не бачу вже в трійці. Хто він зафармив, так, так я думаю, справа, він зафармив. Ось за оцей момент спіріти отримали кіл, Наві тут були в більшості, Наві жодного кіла не зробили, і ВРК прокачала стак. Ну, хоча б зараз мега-кілстрік забирає типу, стак собі. Знову ж таки, друзі, я не переживаю за те, що в лейті трапт Наві сильніше. Просто мені чомусь здалося, що вони зможуть прям, знаєш, так обережненько. Т1
тихесенько. А ти думаєш, що прям сильніше? Так, да, я впевнений. Ну, я впевнений, десь приблизно на 99%. Ні-ні-ні, Артур, не починай. Просто скажи «добре, Ромчик». Чесно, мені навпаки здається. Ні-ні-ні, переставай. Скажи просто «добре, Ромчик, я погоджуюсь». «Добре, Ромчик, я погоджуюсь». Дякую. Якщо ти просиш, все для тебе і дякую. Для глядачів. Дякую. Все, манта МКБ буде він собі робити. Але якщо Наві програють, це не через те, що драфт дійсно слабший влить, а через те, що вони просто погано зіграли. Зараз. Проблеми в драфті я немає. Я можу сказати, чому мені так не здається, насправді. Проблеми Лип в драфті Кенсфери немає. Свардарт, дякую за 100 гривень. Те, що в дужках, будь ласка, видаліть, як то кажуть. Так, Шард з'являється у Брістлбека. І виходять вони в смаках в чотирьох. Під Маліка в мід, я так розумію, з Аганімом хочу, да, якось його реалізувати. Бума може знайти, це проблема. Величезна проблема. Він з пайпом? Ну тисне? Ні, не треба. Не хоче, хоче. Ну він не хоче, щоб на кулдаун пішли. Ну добре тоді. Це його свідомий вибір, правильно? Так, да, звісно. І пайп з'являється у відповідь тепер вже у Маліка. Проблеми. Малік на кунці прям добряче грає, я тобі так скажу. Так, а що там дві на кунці? Піксмарку дав, Тарент кинув, тайдбінгером по попці кріпа вдарив на лінії. Ну що, це важко грати, що? Аут на думі? Аут на думі. Але так, да, Малік молодець. Ну він же в цілому, ну скільки він вже? Рік, да, півтора, два. Він же і коли за квестів грав, і він же і за Наві грав. Так, і за Наві. Нагадаю вам. Він гарно грав. Він один з найкращих гравців в двох колективах цих був точно. В спірітах зараз, ну теж, найкращий насправді. Ну, Мейпошку ми допомогли, ну, серед корів він найкращий зараз тут. Без жартів. Краще, ніж Ларл і краще, ніж Титанік, 100%. Ні, дві гри, да, він круто відіграє. Типу, він просто робить свій дефолт, він робить свій максимум. У нього герой, який не повинен соло-ігри виривати. У нього герой, який повинен створювати позицію, а всі інші герої повинні йому допомагати в цьому. Типу, дати демеджу, дати додатково контролю, та вирапа пушити там, я не знаю. А цього не відбувається, тому і виграти йому не вдалося на минулій мапі, принаймні. Тут поки що все йде, ну, краще, легше. Брістлбек це є, просто бачив, в лейті теж такий досить неприємний герой, насправді, на саппорт-позиції через цей шмарк-лемет. Він і аганіми може зібрати, і бладстоуни може зробити, всі що свободно, насправді, і солери. Товстезна така от, їжачок товстезний бігає просто і всіх шприкає. Так, БКПшка далі буде збиратися в верки, потім ДЛ, для того, щоб атак рейндж додати. Чесно, я думаю, що він буде просто солярку купувати, от у нього там рейсер є, і думаю, що далі це буде солярка. Не лагає нереально, я так скажу. Так, і Паразма далі буде добирати собі демедж пак, потім захоче БКБ зробити. Боїться Сайленса на Void Spirit, воно і зрозуміло. Можливо, насправді він шард БКБ збере спочатку, потім буде виходити в Паразму. Це ми зовсім скоро побачимо. Ну, Наві сплітять насправді суперник, ти нам казав, да, 3000 переваги було у спіртів за стаки, за кили, які вони зробили. Так, Наві непогано камбекнуло, це факт. Дуже гарно грають. Юрагі може зараз вбити. Все. Треба вижити. Треба якось вижити. Але тут є арт-обстріли, тут є X-марка, тут є кіл. Де Тусік? А Тусік просто ті. Просто побіг собі по справах, вирішив, що давай, ти там сам. Головне катапульту вбити. Якщо вежі ніякі не впадуть, насправді байдуже. Рошана єдиний, що може забрати спіріти. Ще й зайця знизу знайти, він підставляється, приходить до Ларл. Ну, зайць повинен був насправді прочитати цей момент, він виграє дуже багато часу, насправді майже їх вбиває ще й Ларла. Один би герой. Та в нього мека, Ларл тут соло не вб'є, щоправда, тут приходить ще й ВРК. І тепер все ж таки вдасться впоратися з лишачком. Помирає Вінтри, герої знизу. Насправді, я думав, що спіріти підуть зараз забирати Рошан, але вони не будуть цього робити. Вони зробили два вбивства, 2000 переваги за ними, але насправді ніякі об'єкти не падають за це все діло. Дум качається. Фактом, можливо, набирає свої якісь нетворки, відпушуючи пачки. Поки нічого критичного не сталося. Тільки якщо якийсь об'єкт почне падати, або Т2 якийсь, або Рошана почнуть забирати, тоді вже треба буде щось гуртуватися і вигадувати. Поки ніяких проблем нібито немає. До чогось прийшов ти? Щось прийшло. Та дивлюся дійсно, що потроху будуть вдягати ці лінк-трансфери. Мені здається, що там в моменті може і кунка навіть зібрати. Тому що планує там Void Spirit.
Думаю, врешті-решт Верка в якийсь момент захоче собі також Лінку мати. І на Кунці після Аганіму насправді нащо тобі купувати. Мені здається, що ти можеш в цій грі також Лінку взяти. Можеш. Так, побачив, от витерю швиденько, або Маліка. Є Дум по Кунці, і це дуже непоганий початок. Ну не добивають Рю, і просто Верка сюди приходить. Іде підтримка Наві, Пупей поїхав просто вдвох з Думом в натовп тут. Забігає Заєць, він гине. Тут тільки зараз Юрагі сюди підходить, розкастовує ультимативно, але шкоди недостатньо. Ну як так? Ну де команда? Ну чому вдвох ви нападаєте під вежу? Ну чому, коли ця атака розпочинається, то команди поряд немає, ну ініціація ж непогано. Знайшли цього Кунку і можна його задумати, якщо команда поряд. Я взагалі не розумію, навіщо? Ну типу, дочекайтеся МКБ, підіть на Рошана, дайте собі позицію, поставте віжен. Що це було зараз? Вони сподівалися, що вони... Я взагалі не зрозумів, Бум чомусь не бив героя. Він, можливо, геймер був випустив, можливо, він залагав, я не знаю, що там сталося, я не звернув на це увагу. Але втрачають вони тепер Рошана, 7 тисяч переваги за Спіріт, і не зрозуміло тепер, як вибрати з цієї ситуації. Це поморальна яма просто зараз якась. Рошан падає дуже швидко, зараз буде ще Аєїс у ВРК, Аєїс, тобто вона зможе переживати два Дума. А там лише один. З Гідою і Лінкенсфера не те, що потрібні. Добре, карта не закінчилася, але все дуже погано. Я нагадаю просто, що на минулій карті 12 тисяч летіли Наві, але камбекнули. Тут поки лише 7. Ну, я Єгі заберу. Не так багато. Смок придбав собі Пупей зараз. Можливо, будуть пробувати реалізувати якийсь вихід? Можливо, дійсно. Тетма знизу буде падати, Галів використовується для того, щоб виграти трішки часу. Ну, з БКБшкою 18 рівень ще й коли згадати в цього героя, то грати буде надзвичайно важко. Ви самі бачили, там як тільки 2-3 герої стакнулися, по них оцей вихор почав працювати, там такі шматки розсипались. Так, шкоди дуже багато, блискавки по всіх стрибають. І ВР-ка просто знищує. Паразма пака з'являється. Ну, типу, добрав собі демедж, але ризикує тим, що його просто будуть за сайленс від Ларла вбивати. Цікаве рішення. В позиції стоять Наві, насправді, нібито і знає, що на них зараз підуть сюди спіріти. Зверху можете побачити ВРК, але знизу в них йдуть, треба підготуватися до цього. Юрагі може підставитися, в нього немає ніякої підсейвої. Команда вже йде в ВРК. Жахливо, насправді, може бути все для Наві зараз, але є ініціація. Ну, використовують відразу Мі-пошку. Цікаве рішення. Пішов Реквім, не пішов Реквім. Торент використовується в нього, корабель теж залітає в голову, намагається якось підсейвити тускар свого тімейта, але не вдається це зробити. Мі-пошка помирає, Дум був використаний. Ну і тепер Бум намагається якось звідси втекти. Бачимо, останній іде за ним і вбиває все ж таки. Врешті-решт ворожого оффлейнера. Керрі загинув. Мі-пошку, да. Це цікаве таке рішення. Ну все ж вони, ну, не викаблучився, що. Сумно, не вдається виграти бійку, і домінують спіріти з Егідою. Продовжують просто об'єкти тепер по мапі збирати. І у Верки вже достатньо шкоди, щоб достатньо швидко вежі демонтувати. Також ми бачимо, що Ларл міді розважає, і там одночасно ще й топ підпушують. Натискається гліф на дві сторони одразу. Ну от нарешті МКБ у СФа. Але тепер після МКБ таке враження, що Бокінбар також потрібен, да? Вже тобі не дадуть побити без БКБшки. Чіпляють тут Пупея, якщо що, Пупея пробивають, але це тускар з соляркою. І доводиться трошки часу витратити перед тим, як його вбити. Т2. Це врешті-решт Пупей гине, Т2 також буде падати, да, і перевага збільшується, збільшується, збільшується. І на тір 3 підуть? Скоріше за все. У Верки мали, мани дуже мало. Але йдуть дійсно на тір 3, тут просто спіріти. Вирішили, що якщо Пупей фіданув, то чом би і ні. Гліф не використано. Немає. А гліфу і немає, да. Вони не на боті тір 2 впала. Я зрозумів, да, я думав, що це перший тір 2, але ж там в боті немає дійсно. І просто сторону втрачає тут навіть на рівному місці за те, що Тусік
п'ятої позиції загинув. Це вже неодноразово ми бачили, як використовується от такий от гліф на Т2, а потім не дуже гарно все закінчується. Тому там, ну, МКБшка є, треба позицію дати герою, щоб він побив трішечки персонажів. Не б'є взагалі нікого. Не дають бити. Там і нетворд вже шостий. В порівнянні з Марфом ця гра від Юрагі, ну, така похила. Малік одразу використовується. Гарне вбивство. Велике вбивство, я б навіть сказав. Добре. В міді ще й Брісла бачить. Він намагається скіпати. Можливо, якийсь навіть Дрімкойл буде використовуватись. Підтягнули, паразма пішла, тички йдуть, шарди. Все ж таки треба тепер Дрімкойл використовувати. Розривають вони його, живуть герої. Тепер треба тікати звідси. Санктіті без позиції, треба вистрибувати звідси якось. Не вистрибне він вже ніяк, помирає. Як ми бачимо, Бума теж буде чіпляти, в нього немає ультимейту. Айверка біжить. Намагається підсейвити якось, ну розвороті, нормально, це накидає просто в спину Сатаніку, він майже там помирає. Гіда, там і Гіда, там ще 20 секунд і Гіда ця. Навіть, якщо добити Верку, це мало що дасть. А Ларла якщо добити? А хоч когось? Будь ласка. Ну, Верка віддає і Гіду свою врешті-решт. Вийти. Просто зачилитись. Нормально, у вас вже все добре. Будь ласка, просто вийти. Ні. Він прив'язав під сейв, гарний, від Попіє, дуже непогано, на розвороті намагається Юрагі тепер бити цю Верку, намагається її спробувати вбити, вона використовує ПКБшку, використовує Вінран, тікає поки що звідси, Мімпошка стоїть спиною, Юрагі б'є, намагається йому якось допомогти, і сюди приходить вже Малік, і ці кляті кораблі починають летіти в голову просто, вбивають Осефа. Насправді ми бачимо, якщо ініціація якось повернеться буде, то виграти то можна. Та можна, проте бачиш, ну і Гіда ця клята, яку віддали, не рятує тут ситуацію. Я зрозумів, що спірт без Гіди вони тут не лишалися, так. Вони ситуацію контролювали. От зараз напад на Верку, її Гіди вже немає. І Верці дуже боляче, Верка просто гине першою. І потрібно продовжувати. Спіріти думали, що без Есефа не будуть Наві нападати, а Наві користуються моментом. Вбивають ворожого кері. Ще підчепити когось. Знайшли ніби Ларла. От Ларва, так. Ларва, Сайленс є, і є Інфернал Блейд із Паразмою. Пак дуже боляче лупцює. Набереш. Є кіл для Бума, і Маліка тут побачили. Привіт. Попей блокує відхід, заблокувати шардами. Друже, пропускний пункт закритий сьогодні. Давай там, спокійнесенько, відпочивати. Маліка нормально, теж буває. А це нормально, це слухайте, прям дуже багато це якийсь, грошей. Знаєте, це якийсь екватор. 12 тисяч, після якого вибухають Наві, починають камбекати. Знову 12 тисяч, знову намагаються затиснути, дотиснути. І лишилося лише 6, так, і знаєте, ще 30 секунд, друзі, щоб покачатися. Найцікавіше і найсмішніше, це те, що Наві, ви коли ще грали з Нефрітом, саме вони виступали в ролі спіритів, тушили, перемагали по 12 тисяч, заходили на хайграунд, а що програвали. Що потім відбувалося? Вони програвали. Зараз? Скільки тисяч залишилось переваги? 4? А, 4 тисячі. Ну, нічого. Лінію втратили з неприємного. Мілішна казарма впала на центрі, ну, так, да? Так, так, все прям нормально стало, дійсно. І ось він пак, вже другий нетворс на карті. Позбирав стріки, подобував героїв. СФ, правда, шостий. СФ вже нічого з тих бійок не отримав. Нічого, да, не отримав. В нього все погано, він мало фармить. Якби шардік хоча б зараз халявний СФу прилетів. Щоб криточок був? Ну, а чо ні? Ну, ну, нормально да. було б, ні? Було б приємно. З таким нетворсом халявний шард отримати, це б суттєво допомогло. Ну, так. Ну, в будь-якому випадку, за розвитком подій на цій мапі ми будемо спостерігати разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки ми бачимо, Верка хоче вийти в Дедалус, дібрати собі трішечки більше демеджу, щоб розбивати героїв. Насправді, і в СФ, коли з'явиться якийсь умовний Дедалус, то буде дуже боляче. СФ там поки що БКБ мусить збирати, без Блекінбару супер складно, і після БКБ, можливо, буде і Дедалус. Хоча, чесно, я правильно шарт купував і щось інше. Так, він дійсно, бачиш, такий типу Solar Glimmer просто. Да, так, да, ну типовий сапортерний позиції на даному. І... Два брейсери, стік, Solar Glimmer. Так. Все готово. Добре, дякувати Богу, він передумав і все ж таки вирішив собі БКБ зібрати на паці. Мені це дуже вподобає, бо він там Октарін ставив. Слухай, може реально варто було б в Октарін або в Аганім піти тут? Ну, типу,
Ти ж помреш за Silence, ти ризикуєш дуже сильно. Ризикуєш, да. Ти вже... Проте шкоди не вистачає з іншого боку. Ти прям це, хто не ризикує, той ага. Є типу, з цих. Так, Тускар намагається вийти. Ну вже вийде, він трішки в іншому напрямку. Міг шардами підсвітити кріпі, вийти в сноубол, ще виграти часу трішки, але поки... Та міг і себе скинути на лоу-граунд. Ні, так. Ну нічого страшного, він там трішки часу виграв. Брістлбек в міді намагається пачку скіпити, ми бачимо там пак вниз переміщується. І ось вони йдуть. О ні, тільки не це. Рошана не можна віддавати. Амана немає. Рошана віддадуть, да, бо тут Лішрак ми бачимо, що не боєздатний. І поки що, ну, купей руїнить. От він загинув, віддали тір 2, тір 3 казарму. Загинув знову, зараз команда так. Ворожа за це Рошана забере. Ну, ти, речі, ти, ну, ти повністю правий, це дуже погано. Все, і... Ну, ти бігаєш на п'ятірці, а ми не можемо їм Рошана що... віддавати, не можна? Не можна. Але позицію вже віддали, розумієш? Ви... Через те, що Тусік загинув, от як ти зараз сюди прийдеш? Віжену немає, суперник вже сентрики розставив усюди. Там є обсервер цікавий такий від Наві, тобто він мало тут бачить. І просто Наві сюди не встигнуть тепер, врешті-решті. Ось ці смерті на п'ятірці, вони дуже дорого коштували на цій другій мапі. Наві хочуть битися, таке враження, слухай. Що це буде? Да. Прочитали Наві. Шукає вітру в полі. Нема тут вже нікого. Нема нікого, дійсно. Вони вже в топі, вам Т2 зараз будуть бити і ну, досить успішно це зроблять. Там Хірікін Файк майже готовий вже в герої, не так багато грошей залишилось насправді витратити на цей предмет. Ще й розривати дистанцію можна буде тепер з СФом у разі чого. Ну, Наві поки що стакаються знизу, ми бачимо, намагається там Торментор ворожого вкрасти, їм вдасться це зробити. Заберуть його, Дум отримує шар для себе. Знову не СФО. Да, неприємно насправді. Ну і заходять на Т3. Пак буде зараз відкидатися, розкидатися, я думаю, це ні для кого не секрет, поки він намагався виграти зараз трішки часу, йому вдалося. Ну і спіріти тікають. Звідси СФ до сих пір не ТП-шиться. Він розумів, що команда зможе без нього, він зможе пофармити трішки, але єдине, що він там нікого не б'є, жодного кріпа. Ну це нормально дійсно, тому що Дум там ще може Крімсон накинути на вежу і добряче так часу виграти. Тут дійсно лінка збирається, зовсім скоро вона буде готова, це дуже неприємно. Головне, щоб Ларл просто не встиг цю лінку кинути на верку в можливому моменті команди. Та й все на цьому. Давай. Шуруй звідси. Там ще станчик зараз буде? Ну, а, вони можуть спокійно без СФа тут хайграунд захищати. Тусік, Лішрак — це такі герої, які можуть спокійно там кріпів вбивати, ще й пак є, да, який може підскіпати. БКБ зібрав. Це як ти хотів. Дякую. За Silence тепер не загине. О, ні. Скар ревілить тут всіх і вся. Виходять вони тепер за сейфом з цієї ситуації. Гарно прочитав момент, насправді, попей за сейву свого тімейта. За сейву, я так розумію, там гемові пошки, да? Угу, це проблемка. Бо по віжену ми бачимо вже величезну просадку, там в міді тільки один вар стоїть, і знизу от... Спіріти пробіглися, дійсно, увесь віжен позбивали. Друзі, ви просто... Ну, тут якщо Дедал з'явиться, ви побачите, що буде ставатися з обличчям Верки, насправді. Гроші на Крісталіс вже є. Ну є, треба купляти. Ну, байбек то такий. Ну, то для... Він Брейсер просто хоче. І добре. Так, смоук купляє попей, будуть виходити вони пробувати. Стоп, що? Що? Стоп! Він не взяв талант на 20. На плюс 2 демеджу пише. Так він ще на 20. Який в нього до 19? Да, там 2 таланти було вкачано всього. Так, ні, слухай, ти ж... Ні, чекайте, зараз покажуть рівень. Ну, у нього нібито 20. Так, Дума чіпляють, намагаються. Думу боляче, Дум живе, попіється. Це, в нього 20-й на...
Прив'язали двох, і буде зараз їх вбивати. І сноубола немає. Іверка забігає, Іверка лупцює, Іверка розбиває. Героїв Наві, байбек натискає Юрагі, проте двоє вже загинули без байбеків, і друга лінія падає. Ну так. Не пішло взагалі. Ну, це типу... Невдача спіткала наших спортсменів на шляху до перемоги. Будемо вболівати за нашого них на третій спортсмена, я б сказав. Мапі. Спіріт перемагають, так. Да. Дуже багато помилок від Наві, дуже. Ну, не можна ось так от гинути. Тобто, ну, герої прям надзвичайно... Ні, була тим була один раз. Ненті. Десь точно була. Один-два рази, може, була. Ну, три. Ну, давай до п'яти разів. Ну, небагато, але була, так. Да. Ну, там просто мета така сформувалася, що інші кері задомінували. Мені здається, я згадую, як Ватсон грав на ній, на Ненті. Загалом, маю сумніви, як то кажуть. Я можу сказати, щоб я ластпікнув для Наві. Кого? Точно ластпікнув би Брюмастера для Наві тут. Типу Кунку Мід? Да, Кунка Мід нехай йде проти Інвокера, і Брюмастера я б ластпікнув. І мені здається, що це б непогано було. Вони пішли собі Брюмастер, Ліон в оффлейн, постояли б нормально. Мені здається. І потім по грі просто Брістла підкидати. Брістл — це не той герой, який хоче БКБ швидко купити. Ти підкидаєш Брістла, Бейну не даєш ульту натиснути. На Бейні супер складно проти Брюмастера грати. Неможливо взагалі фінсгріп натиснути. І отак би, якщо ти не в Брюмастера натискаєш. І отак би і грав. А якщо в Брюмастера, то там Клок ще є, який може з ренджі збити. Да? Тому мені здається, що це нормальний вибір був би. Вони вирішили ще одного кері собі взяти. О, так, ти помер. На зайці. Неприємна ситуація. Вбивають його, віддають Фірстблад ще й Брістлбеку. Гарний початок буде в цього героя. Знову ж таки, аркани, аганім, дефолтний білд будуть пробувати. Капнуті стіки поки що. Задушити темпом. Там. Він раз добирає собі грижені стіки, це правда. Блочить кемп, Бейн. Ну і тепер на Ліоні важко тут буде стояти з Функою. Ну, побачимо, можливо, Заяць зможе ситуацію виправити. На Ліоні проти Бейна розмінюватися ти не зможеш. Да і Міпошка на Бейні, я думаю, для всіх, ну... Зрозуміло, що може витворяти, що він робить загалом на цьому герою. Я думаю, будуть зараз так, от, як вони роблять, вони будуть переважно фокусити саме Брістлбека, намагатися його пробувати. Я думаю, від цього будуть відштовхуватись. Темпларка, напевно, це той герой, якого вони взяли для того, щоб підзакрити інвокера в міді. Я не знаю, правда, працює це зараз так чи ні. Ні. Тоді, як то кажуть, ідея погана була. А чому ні? Ну, пройшли ті часи, коли темпларка інвокера на міді закривала. Щоправда, він непогано починає. Проте тут у інвокера також 2-3, у темплари 3-3. Як тільки... зникла можливість денаяти через рефракшн, то вже ти не так і сильно закриваєш того інвокера на темпларці. Зараз ми бачимо, що Варл там навіть на другій пачці домінує. Да? 5-5, Усан так 3-3 і лишилося. Він ще й на пінгу грає такий матчап. Окей. Тому для мене був дивний ластпік, скажу чесно. Але будемо дивитися. Ну, в топі Заяць ще раз гине просто. Нам не показали момент цей, але на Ліоні, так, да, для мене очікувано, що там надзвичайно складна гра буде. Намагався попій тут якось забрати Даркілу, не вдалося йому це зробити. Ховається той по кущах, бум, дуже багато шкоди отримує. Виходить звідси, буде поповнювати собі там ресурси за допомогою тангусів. Ну, по кріпах проблем немає, але... поки, звісно, ці дві смерті від Зайця не дуже добрі для його команди. Вся гра, напевно, буде якраз таки на плечах БР-ки, напевно. Знову ж таки. Будуть слухай, ну, Вейті, да. Ну, темпара є. Темпара ж не просто так пікалася. Темпара пікалася, щоб там темпу додати, скоріше за все, і щоб на початку в бійках обличчя ламати. Зайць знову буде помирати, чи... Так, він помре. Ок.
куди він тут подінеться. Дві баунті дай забрати. Одну хоча б дай. Жодної не дає, і дві баунті відразу ще й для Станіка. Тисячі переваги вже є за спіритом, три вбивства також. Ще й Лотос забирає, я так розумію, собі Бейн. А, все жахливо. Лотос для Бейна, дві баунті, аркани готові на Бріслі майже. І після арканів взагалі не можеш там стояти на Ліоні. Да, тебе будуть просто заспамлювати з полами. Ти будеш дуже швидко помирати. Ну і ви ще повинні розуміти. Хіма на дрейн прокачав, з Хексом хоча б виходити можна було. Ну і ви повинні ще розуміти, що ВР-ка то в Кентавра те була взята. Тобто треба буде пофармити на цьому герої, БКБ-шку взяти. Для того, щоб не помирати тут на Санктіті, спробу вийти зараз. Гранатою не влучають. Сховався він. Навіщо? Не знаю. Можливо, буде просто чекати, поки рефракшн з'явиться. Уф. От навіщо. Забирає воду собі врешті-решт. Дійсно, переграє тут. Мій пошку. Пауза ставиться. Кружка Буба, щас буде все у нас. Чекаємо. Якісь проблеми зі звуком у команди Spirit. Я думаю, після оцих фраз в нас теж почались. Трішечки лагає. Ну, гарно він розіграв, насправді. Через анімацію, да, сліпа. Да. Забрав собі руну води. Я думав, він хоче якось через дабл мелт, можливо, дійсно рефракшн якось чекав. Хотів з допомогою цього пробити, можливо, якось міпошку, не знаю. Але ні, просто вирішив руну води забрати. Продовжується в нас гра. Там Мейнвокер в топі забере собі її, буде теж поповнювати ресурси. Поки насправді, навіть при тому, що там дійсно підхидив таке заяць досить суттєво свою лінію, все добре, він кріпі добуває, в нього проблем ніяких немає. Темпларка теж потроху починає набирати свій нетр. Зараз, якщо прокинуться, то все буде більш-менш нормально. Головне там потім оцей от ранішній тиск в мідгеймі якось пережити, і в цілому, я думаю, що ніяких проблем не повинно бути команди Na'Vi. Санктіті просто продовжує тиснути свою лінію, намагається фармити тут, перединаювати суперника. Приємно, звісно, зараз на інвокері, да, отримувати якомога більше динаю, оскільки ще й там певний відсоток експи отримуєш цього всього. Заяць виживає в кінцевому випадку. Бум, там ми бачимо, пачки вводити собі почав. Фармить потроху. Юрага накачує. Щось попій не може ніяк себе реалізувати останні дві карти. Не вдається йому нормально знайти себе на мапі. Не може ні вбивство зробити, нічого взагалі. Та слухай, ну а що тут в нього? В нього просто клокверка лінія проти кентавра. Вбивати кентавра важко. Він там рю відігнав в моменті непогано. Просадив цю Дарквілоу. Проте далі, ну просто ти стоїш, збираєш досвід. Те саме робить Дарквілоу. Можливо, Клімент спробує забрати руну досвіду якось. Ой-ой, міпошка долучається тут крізь гейт, і зараз буде тут чисельна перевага у Team Spirit. Щоправда, Юрагі відчуває момент цей і відходить своєчасно, тому що є Віжен. Чи це Віжен Team Spirit встановило? Ні, це Radiant Ward. Це Radiant Ward стоїть, Na'Vi, да, бачить цей момент. Все розуміють, тому так. Не підставляється тільки завдяки цьому Юрагі. Бачить він це переміщення Бейна. Хочуть якось вийти на цю ВР-ку, хочуть її якось вбити, контролять її дуже довго. Заїздається сюди теж переміщується. І на міпошку пішла атака, і це має бути перший фраг для Na'Vi нарешті. На цій мапі, щоправда, сліпом непогано міпошка тут відіграє, проте три герої. Тут Na'Vi лупцюють цього Бейна, і є кіл нарешті перший. Так, намагалися вони залишити це вбивство для ВР-ки, не вдалося. Ого, в рейсбенте у інвокера. Цікаво, цікаво. Виніс цього. Ну, я бачив, як так грає, да. Ну що він зараз собі ПТ візьме, буде віджблейди оці отбирати знову ж таки цей білд дефолтний через руку зараз. Але Critical Snap, ти бігаєш, там буваєш героїв. Насправді що, Тепларка в кінцевому випадку себе непогано почуває з міда. Виграла вона свою лінію проти інвокера. Тим часом в топі на буму нападають. Відразу ТПшки тиснуться від саппортів. Ліон сейвить з допомогою стана. Купій теж готовий чіпляти персонажу, але не вдасться це зробити. Сповільнення є.
нікого і закрити не вдасться. Ну і він розвертається назад, Рундосуду побіжить забрати Ліон. Ну і ми бачимо, дійсно, поки що у команди Spirit топ-1 – це Bristleback, тільки у нього видно оцю от велику різницю в нетворці з основними, з іншими героями. От бачиш, були сумніви в аналітиці з приводу цього Ліона, і Ліон 0-3 бігає. Так. Ну просто 0-3, нічого не вдається на героя зробити. Вихід в Юрагу зараз буде. Ага, ТП встигає. Геній. Причому дивись, куди він ТП зробив. Дуже круто, дійсно відіграв. Зробив ТП на тір 2 вежу і продовжує фармити одразу. Часу не витрачає. Гарно він все зробив, це правда. Зараз буде продовжувати качатися. Санкції в міді теж качається. Всі качаються, всі фармлять. Тут вдалося розбити варди, які блочили, я так розумію. Кемпи вже потроху Ліон стакає, буде і собі рівню трішки добирати. Бій знизу, разом з ВР-кою, ТП-шка також від Ліона. Скається. Будуть пробувати захищати свою вежу. Їм поки що вдається це зробити. Використовують торнадо ЄМП по Пупію. Він ховається в своїй шкоги, ну і виходить поки що звідси. Санкції в руні інвізу. Заходить в спину, підкоп відразу по Ларлу пішов, намагається його вбити, але стампід був використаний. Не найкраще використання, напевно, стану, да, в цій ситуації. Хотілося б спробувати підчепити ще якось кентавра, його підстанити чи захексити, але не вдалося. Стампід був використаний. І ось ця от ротація від темпларків кінцем випадку не змогла забрати ще одне вбивство тут для Наві. Поки дійсно 1-3 рахунок, 9 хвилин гри, зараз буде з'являтися руни Баунті. Кунка йде на свою трійку, буде там качатися, можливо, зараз забирати всі ці стаки. Зараз побачимо. Герої поки качаються, поки набирають свінет. Сліворуч в цілому такий драп, та, який хоче там дібрати собі якісь блінки, ідеели на темпларці, які хоче взяти хоча б лейтнір на ВРці. Тільки після цього, напевно, будуть робити якісь прям більш-менш активні дії. Але до цього моменту будуть грати в таку захисну доту. Будуть відштовхуватись від цього. ВРка знову ж таки не хоче віддавати просто свою вежу знизу. Стоїть там, качається. У Ларла поки що взагалі немає гри, як ми бачимо. Просто не розвін, не зрозуміло, де фармити, де знаходити кіли, вбивства якісь. Зараз пробують вийти на темпларку, я так розумію, але вона тут так і фармить не сама. Вона тут під Ліоном стоїть. Сейвово себе почуває, стани видаються, мана поповнюється, герої помирають. Що ж кріпить? Гарно, пофармив стаки, вирвався, ми бачимо на другу стрічку по фарму. Руна з'являється, це руна регенерації, її треба заденаїти. Цього ніхто не зробив. Заботлив собі руну регенерації Санкті. Окей, дійсно, темплар, ми бачимо, свою гру знаходить. Санкті на темпларі грав ще давно, ще коли він грав там в монгольському стаку своєму. Він там нормально на ній розвалював. Лілган. На цьому герої він вміє грати. Тут дуже багато стаків. Тут він іще зможе зараз один стак зробити, тому що якраз 50 секунда. Тут Мепошку тим часом забирають. Можливо, вежу навіть підбити з катапультою. Можна, чому ні? Трьох. І Санкті поруч, і руна регенерації в нього є, можна нічого не боятися. Тут дійсно ще один стак з'являється. У Сатаніка повинен з'являтися зараз і Аганім. Малік типишеться в топ, разом з Ларлом будуть просто дефати вежу. Один кріп Ліону потрібен для ультимативної. Піддайте. Ну, десь підійти, досвід взяти треба. Зараз тут візьме. Ні. Ну, десь. У, він ще й грає ось через цю грань. Я нещодавно грав проти Ліона в міті, який взяв собі цю грань. Взяв собі, коротше, шаблю Аганім. Він наробив собі щось там 5-6 стаків. Ну, а я граю, не пам'ятаю, ну такий, в мене досить товстий герой був. Ну, стан в обличчя прилітає, фінгер, два удари, я помер. Я такий, а, це так працювало? Я просто, а потім в моменті він використовує цей от свій ультимейт, а там воно якось працює, що воно 20% амплифає демедж твій, який в тебе є. Просто мужик з Shadow Blade приходить з шаблею і два удари мені по голові дає, в мене мінус 1000 хп. Я такий, ого, прикольний герой працює. Тому він такий, він мемний досить, смішний персонаж. Звісно, якщо ви граєте там турбо анранкеді зі своїми друзями, можете порофлити, позбирати таке діло. Але в ранкеді не раджу цим грати.
Так, попій. Чіпляють зараз вони Ларла, як ми бачимо. Будуть пробувати його вбивати. Він дуже швидко помирає. Фінгерфдес був зароблений. Шістан видається по цитаніку. Він поки що на розвороті видає свій аганімно цей пшик-пшик. Ну і відходить звідси в кінцевому випадку. Поки що. Та там Фінгер такий влетів, мені здається, ХП на 75 десь. Ну він так, на стаки. Просто стак заробити. Так подивись. Оп, фарм пішов. Пішов. А шабля би була. Уф. Але тут блінк доведеться цей купувати, клятий, да? Прийде. Ну, ти саппорт в кінцевому випадку, як ти хоч. Так, тут вихід від Мікошки. Попій. Ой, зарано він використав свої коги і не вдалося тут сховати цього Мікошку. Тепер ще й сам, можливо, загине. Шот загине, так. Да. Торнадо було використано. А вбивство було зароблене. Так, так і продовжують робитись. Заєць. ТПшки пішли, Санкті Дюміді намагаються підчепити відразу блінкаут, гарно. Гарно, гарно все робить, дійсно. Є ось цей блінк першим айтемом, і далі буде вихід в Драгонленс, таке враження. І темп хороший, якщо темпларочка з гарними таймінгами тут дозбере ще Драгонленс Дезоль собі, то все цікаво може бути. От не дуже вірили там в аналітиці в цю темпларку, да? Проте поки що Санкті тут стопив Нетрос у своїй команді, чи й Малік підставляється необережно, зіграв на кентаврі, і Вейдмейл тут не допоможе вижити. Не допоможеш? Чи допоможе? Крінж. Ну як? Ну чому хрест на Бейна цього? Чий Санкті зараз загине? Живе, 20 стіків є, він зрів. Ні, ну дуже погано. Ну як? Ну чому? Ну чому просто ну, не вбити кентавра цього через хрест? Ну, і врешті-решт момент, який мав бути повністю на користь Наві, перетворюється в момент, який повністю на користь Спіріт, тому що кентавр виживає, на 100 хп втрачають Мідра свого, втрачатимуть ще й вежу, таке враження. Вказано, що воно перетворюється насправді. Мікошка підсивив гарно, ну, варто відмітити це, да? В темпларку цю не вдалося добити через цей герой, бо остання тичка, яка повинна була... Спроба непогана. На жаль, невлучна. Так, ну все, тут буде робитися Бладстоун. Таким чином він грати. Ну, дефолтний білд. Ми бачимо 9 тисяч в героя. 8900, якщо казати точно. На 15-й хвилині гри. Це дуже багато. Він ще і стакає собі. Та цього героя буде зупиняти надзвичайно важко. Грошей на шарт вистачає, він відразу його придбав. Просто фармить, тут бігає лісочок цей. Величезний брістолбек, нічого з цим не поробиш. Треба буде вже в майбутньому вигадувати, як його зупиняти. Можливо, якісь сільвери будуть з'являтися, не знаю. Побачимо, що вони вигадають. Поки що мені не зрозуміло, який план на гру у Наві. Поки оце от мід момент в міді мене прям трішки якось. Та ні, ну в них непогано все через те, що інвокер бідний. Бачиш, у інвокера ж немає гри. Поки що, принаймні. Чіпляють Рю, і пішов корабель, і є станчик, і Рю боляче тут. Цього разу попій влучає, є фінгер. Рю добили. Щоправда, таке враження, що треба виходити. Дуже хороший шейкл там від Юрагі. Але Малік стан по чотирьох видає у відповідь і просто лупцюють тут Наві потрібно вийти, що правда на розвороті Маліка ще вбивають, слухай. І як же заходить Юрагі! Дайте бити! Як же заходить, просто знищує тут всю команду соперника. 3 в 0 і потрібно Міпошку переслідувати, можливо. Та ні, Тавр затримав, зачилимось, стрибай, не стрибай. Фармимо. Та можна було, можна було стрибнути. Та не можна, Артурчик, не треба. Ми вже не бачили, треба. Як вони в міді стрибнути. Ну, не треба, то не треба. Вихати, вийти, не померти, будь ласка. Ай. Ну хто-небудь, ну допоможіть! Нема допомоги. Будь ласка. Так, добре, нібито гарний момент, перетворюється знову в те, що тавер не падає. Та ні, все одно хороший розмін. Дуже хороший. Клока чіпляють, верх тут щось поруч ходить, бігає. Намагається вбити вони сатаніка, Ексмарка пішов. Вбиває ще й Юрагі тут сатанік. Тепер, да. Тепер добре, перетворюється. Добре. Ну, дивіться. До наступної серії навіть Junior
залишається 2 години. Рівно через 2 години почнеться їх матч. Звісно, їм теж там важкувато було вчора. Вчора вони програли в верхній там з рахунком 1-2. Тому нічого з цим не поробиш. Тут поки важко йде. Важко, але гра продовжується, друзі. 11 тисяч нетворсу цей Брістал тепер. Будемо дивитися з розвитком цієї карти разом з офіційним спонсором трансляції Twitchbet. Да, дійсно, 11 тисяч у Брістлбека. Величезний він, в нього Ганім, в нього Бладстоун, я так розумію. Шагард, в нього мільярди просто. Да, трішечки золота не вистачає і буде вже готовий цей предмет. З Бладстоуном вбувати його буде надзвичайно важко. Да, звісно, він в лейті буде втрачати свою актуальність. Там і Темпларка зможе його пробувати, і Верка зможе його пробувати. Але поки це не виглядає так, ніби навіть доживуть до цього етапу гри. Поки виглядає це все трішечки інакше. Ну, важче, я б навіть сказав. З цим нічого не поробиш. Виходить сюди інвокер. Підходить сюди в цілому вся команда Spirit. Будуть зараз пробувати щось робити. Можливо, просто під Рошана стакуються всі разом. Скоріше за все таки є. Намагатимуться його забирати. Тут, звісно, інвокер так. Віднесенький такий він вийшов, але я думаю, що він все одно буде імпактити в майбутньому, коли в нього будуть з'являтися якісь артефакти. Я не спеціаліст за цього героя, багато казати не можу. Але дійсно в нього тут початок важкенький був. Цікаво, що там бум для себе обере з предметів з найближчих, так? Бо Блейнмейл то зрозуміло. Дякуємо, що нам показують всі рецепти спелів. Слухайте, тут таке враження, що пайп і не те, що потрібен, так? Да? Та, напевно, так. Краще щось інше взяти. Можливо, дійсно Аганім швидше. Або Сільвер і Кирів. Ні-ні-ні. Да-да-да-да-да. Так, чіпляй, купіє. А може це купіє їх чіпляє? Ні, ну Попей тут трошки часу виграє, проте досить швидко забирають і підуть на Рошана тепер. Одразу після цього вбивства. Ну не можна зараз на п'ятірці так фідити. Ну от ти Клокверк. Ну на минулій мапі він пофідив і всі об'єкти позбирали Team Spirit. І знову та сама історія. Це крінж. Нарпурчик. Що вони намагаються зробити тут? Ага, вони розмінюють Рошана в ворожого Торментора, я правильно розумію? Спробують, так, да, в принаймні ворожого Торментора тут швидко забрати, чи вдасться, чи ні, ми зараз побачимо. Ну, таке враження, що можуть дійсно вкрасти швиденько цього Торментора. Ну, типу, прикольно, але я не впевнений, що... З цього епізоду вони максимум витисли, мені здається. Ну а що, ти думаєш, що вони могли контестити 4-5? Я не думаю, що вони загалом могли там файтитись, бо ну, величезний бріст. Ну, так потім треба... справа, а забрати Торментера ворожого, ну це круто. Його треба кайтити під, десь під своїми вежами. Я думаю, тільки такий варіант їх влаштовує, десь під трапами, під вежами, під своїми. Насправді було б гарно, якби хтось з них зміг собі дозволити зібрати Юл на цього Брістлбека, бо він поки що без БКБшка біг. Да, от дуже... тому я Брюліка пропонував, розумієш? От ти кажеш Юл, зараз, непогано було б мати Юл. Ні, непогано було б Брюліка в драфті мати, так. Який би просто його підкидав би і все. І Брістл без Бекінбара не може битися. І от за таким становищем речей, якщо в тебе там величезний Брістлбек, а інші бідні, то проти Брюліка виграти надзвичайно складно. Так, це загалом прикольна ідея. Так, ну, так і робили. Так робили з Медузою завжди. Да? Типу, якщо що, ти просто береш собі Брюмастера, юлиш героя. По кулдауну, поки в тебе триває Primal Split, і все, вони нічого не роблять. А з Брістлбеком... І в тебе є чим чіпляти, в тебе є ВРК мобільна, яка може забігти, тебе як Вок, який може стрибнути і повбивати інше. Ось що важливо. Тут напад тим часом на Пупія. Пупій знову намагається просто час виграти, і знову він гине тут, і за це зараз забиратимуть, як мінімум, тір 2 вежу. Гравці Team Spirit. Щось намагався зараз Санктіті дати тичку по Маліку, зрозумів, що демеджа ніякого немає. Ось це гарно може бути. Так, да, тут аганімний корабель приїздить. І як є у відповідь?
3 заряди сюди. Так зараз ще таких 10 зарядів, і там вже в зайця 1000 демеджу з руки буде. Чим і пушку диви, як якісно підчепили. І зараз буде удар з Мелда, який... І треба тікати від цього Бріства. З Бріством вже намагалися битися. Натискається Стампід, проте там Брістл підстрибнув на торренті і просто вийти. Ну от не повторювати так минулих помилок. Ви виграли бійку, просто ні, вийти. Ні, будь ласка. Так, добре, Малікам поробить підчепити і вбити його зараз. Стан залетів, Блейдмел був використаний. Ми бачимо двох героїв зачепило. Торрент теж використовується відразу ж. Намагається якось зараз пробувати їх пробити, але вони занадзвичайно товсті. Демеджа просто не вистачає в цій ситуації. Попій намагається тепер вийти, але буде помирати. Це вже ну просто вийдіть! Ну ви виграли епізод, ну ви здобули перевагу, ну вийдіть і профармите мапу. Ну суперник не може фармити в цей момент. Ну чому йти на Кентавра з Блейдмейлом? Ну немає у вас шкоди, поки у Верки нема Дайдалуса, ну вона не може цього Кентавра пробити швидко. Та, я погоджуюсь з тобою. Але там не зрозуміло взагалі, коли буде з'являтися найближчі артефакти, там БКБшка тільки планується у Верки. І ще фармити і фармити. Та й добре, нехай фармити і фармити. Ну, просто є... потрібно нападати, вбивати одного-двох героїв суперника і виходити. Ні, а тут ще ні. Юрагі можуть підчепити. Ні. Юрагі побачив, грає Глейпніром. Ой-ой-ой, як вигор, гарно! І зв'язка хороша, і Юрагі двох зараз забере. Наш слон. Наш слоняра. І Рю. І чіпляти Рю. От Рю можна добивати. Надо бити. І все, і далі фармити. І далі фармити. І просто фармити. Фарм, you know. Гарно. І ось тобі ти кажеш, що далеченько, але ні, ось вже і 3200 на руках у ВР. Одразу після такого епізоду. Варто оцей знайти, звісно, було б круто, проте мені здається майже нереально, да? Прочитати такий варт. Так, я думаю, ніхто не... Я думаю, вони... Ну, навіть думаю, що вони там зайшли і намагалися вбивство зайти і забрати, але Віржин точно не розставляли. Непогано. Гарно розвернули зараз спіритів. Наві продовжують фармити. Є дезолятор у темплари. Це трішечки ДПС, але все одно, мені здається, замало поки що. Мало, мало, та 100% мало. Тут Наві не можна бійки приймати. Мені здається, там потрібно і Блекінбар мати на темпларці, можливо, навіть Сільвер якийсь на темпларці, от як Паркер білдив цього героя. Тим часом тут Стампід використовується, і Санкті знаходять, Блекінбару немає. Санкті буде гинути. От тут мені здається, що прям в лейті-лейті у Наві драфт сильніше. От на минулі я мав сумніви, але я тобі проблема. Про це казав. Алло, кабан, заспокойся. Щось бігає, фиркає тут. Ти що? Ну, я погоджуюсь, але як дожити? Та нормально. А що, ну дивись, ну вони 2000 попереду навіть. Те, що зараз заберуть тір 2 вежу за Егіду, ну окей, нехай буде. На хайграунді Кунка за Ганіму може дефати спокійно. І Брістла ми побачили, що його можна законтролювати, заігнорити і просто знищити інших. Так, добре. Сенджент Яшу готовий тим часом у Брістлбека. Інвокер, Вілоу і Бейн, вони хп не мають насправді. Та Малік оцей теж триклятий, просто в нього і пайп з'явиться ще зверху. Ні, так його не треба чіпати. Ні, ну Верка ну, би і не хотіла. Він же не вносить шкоди реально. 100%, але Верка би і не хотіла його чіпати, але ну, герой таким... Верки нормально, 2500 хп БКБ, Верка себе не вб'є в Блейдмейл, це точно. Вже. Добре. Я б на місці Наві, от БКБ є на Верці. Заєць потрібно вбити, вистрибнути просто. Тільки не бума першим, в нього надзвичайно важливі спили. Так, використовує він. Він мене нема. Мене нема, не корабель. Натисне. Є. Корабель. Готовий. Ларл. Ларла може спробувати вбити. Райз використовується. БКБшка встигає натиснути Юрагі, як ми бачимо. Брия знову ж таки двох героїв. Можна вбити ту швидко інвокера, його вбивають. Сатаніки, так розумію, а може без, пробити без Брісла якось? Не вдається, розвертається він спиною, застрибує відразу ж Малік у двох героях, зайця вдається вбити, Попія теж буде зараз забирати. Намагається вибігти звідси два кори, які залишили в живих, але Санктіті чіпляють, він буде помирати в цій ситуації. Навіщо битися? Ну я не розумію. Ну просто, ну почекайте, поки у Верки з'явиться шкода. Ну у вас же непогано виходить. Ну ви ж стримуєте суперника по максимуму. Навіщо віддавати ось ці халявні бійки? Ну ви жодної виграли. Жодної не виграли. Були моменти, де ви нападали першими, вбивали двох-трьох героїв, продовжували кудись чейзити, і все закінчувалося погано. Ну просто дочекайтеся Дайдалуса.
у ВРК з'явиться, що от був би Дайдалос зараз, Брістл би загинув. Він би не встиг навіть натиснути той Бладстоун клятий. І все було б чудово. І далі всі просипалися. Але ну немає у вас ще цих айтемів. Ну почекайте просто спокійно на них. Якщо буде Дайдалос, і ви так само натиснете клавіші, як у цьому файті, то ви в нулі ну його виграєте. Так, ВРК підставляється. Та ні, він вихор натискає, це говорить про те, що він максимально швидко хоче звідси вийти. І да, натискається він дране, просто побіг в сторону еншентів, тут Юрай. Ну все, пайп, Crimson Blade Mail. Всі основні предмети готові. Далі Шива буде збиратися в цього героя. Хочеться і Нульфаєр вже якийсь дозібрати теж на тем... Щось занадто багато предметів хочеться на темпларці мати, тобі так не здається. І Сільвер хочеться, і Нульфаєр хочеться. Руна досвіду. Ну так і є, ну так це темпларка мід. На міді взагалі не зрозуміло, яку ти функцію виконуєш, розумієш, на цьому герої саме. Він і шарт швиденько придбав, і це правильне рішення, на мою думку. Тому що тут Сайленса, Бейна і Вілл прям кайфово. Але загалом, да, тобі, можливо, і Сільвер доведеться купувати, і БКБ начебто треба, і Нуліфаєр прикольно мати. Тут, дійсно, дуже багато всього такого. Тут майже Кіраса готова, далі буде БКБшка збиратися в героя. Я думаю, спіріти і самі повинні розуміти, що вони на таймері знаходяться, тому і намагаються ось так от агресивно. От Сільвер пішов, бачиш, навіть без Блекінбару пішов Сільвер. Нормально, мені подобається. ВРК знову намагається почепити знизу. Вона виходить відразу звідси разом з зайцем. Всі будуть живі, всі будуть здорові. Ну, Ларла жахлива гра. Це правда. Там Кристаліс, да, вже повинен бути, по ідеї, в ВРК. Трішечки де може з'явиться в моменті. Тепер залишилось... І лише два поверспайки залишаються в герої зараз, такі прям суттєві. Це Дейдалус і, звісно ж, 20-й рівень талант, який дозволить персонажу просто розрізати ворожих героїв. Єдине, що, звісно, треба контролити завжди цього клятого бойна, щоб він з гріпу не був використаний. Це надзвичайно важливо. Це задача Клокверка, на мою думку. Да? Та не тільки, відверто кажучи, там і треба десь може спрацювати з Сайленсом. Непогано. Це теж правда. І Ліон там блінк лінзу має. Він з величезного ренджа може збити. Так. Давайте ще. Дайте ще 10 хвилиночок пофармити. Ще 10 хвилиночок. А там потім вже побачимось з вами. Я так розумію, що у Спіріті план дуже простий. Ми чекаємо наступного Рошана. З наступним Рошаном пробуємо заходити. Або знаходити якесь вбивство. Головне, насправді, на мою думку, щоб Наві не реагували на це. Їм не треба там файтитись. Як на мене, вони можуть і під своєю базою вбити двічі цього Брістлбека, якщо гарно пофайтяться. Якщо вони його залишать в землі перший раз, потім помруть всі його тіммейти, і він, ну, згине. Навіть якщо він залишиться в живих, він соло базу не знесе, його можна буде повідкидати, можна буде виграти час. Тому зараз треба скористатися от цією можливістю, яку їм надають спіріт, і просто фармити. Просто качатися. Пушити лінії максимально, забирати два вежі, відкривати максимальну карту. Другий Рошан часом тут для Спіріт. Да. Зрозуміло, що контесту не буде. Це Егіда плюс тяг. О, ні. Ну. Ну, на віжені тут опиняється Санкті, да, його знаходять, його вбивають. Зрозуміло, що без шансів для нього. Шість там піт натискається, щоб зайця наздогнати. Зайця також себе показав, намагався врятувати свого мідера. І мінус 2 від Спіріт. І ульчик є, все як ти хотів. З'являється Юл у нас у Клока. Що роблять? Торментро намагаються швидко вдвох вбити, поки сюди не дісталися Спіріти. Але це куметно досить виглядає. Молодці наші. Так, до Дейдалса залишається не так багато золота, насправді. Майже на вежа впала. Подивись, з якою швидкістю він демонтує. Це шалений герой, це забиє. Його надзвичайно сильно оцю от грань нову, яку йому додали, і надзвичайно сильно перебафали.
Ще й не забуваємо, що він під Алакриті знаходиться, це взагалі шалений герой. Бум майже все обличчя втрачає за ганімний оцей от шприк-шприк. І нижня лінія повинна падати. Це 20-й рівень, готовий у Юрагі. Я би на його місці ризикнув насправді, спробував би вийти в Дедалус. Але... Він виходить, що в нього Крісталіс і 2-5. Ну, я маю на увазі, щоб він не залишав на байбек. Я думаю, що якщо в нього будуть гроші, він придбає. Он кур'єр вже полетів, я думаю, це його кур'єр. Якраз Демонедж полетів купувати. Угу. Так і є. Так, треба обов'язково йому залишити цей фарм. Давай, два кріпочки ще. Раз, два. Давай, раз. Раз і два. Раз, два. Все, Дедалус повинен бути готовий вже. Ну а тепер, якщо він війде в файт, там буде приємно, я думаю, дуже спіритом. Да, у спіріт є гіда. Проте ми бачили ігри з Брістлбеком, коли ти навіть дві лінії забираєш, і потім не можеш гру закінчити. Тому що ліміт твого персонажа вичерпано. Там, звісно, БКБшка з'являється в цього героя, але я думаю, це не дуже критично. Їм головне, знову ж таки, на мою думку, все дуже просто. Головне вбити. О, гарно, гарно підтягнули, ще й закрили, ще й прив'язали, але вихор використовується лише в одного героя. Я не впевнений, що це було гарною ідеєю. Він буде помирати. Не буде нічого, друзі. Не буде нічого. Вихор був використаний вже від ВРК, як ми бачимо, намагається бути Юрагі, втрачає майже все своє обличчя. Використовується ще й терорайз, БКБшка, він зрів, відразу буде помирати тут герой. Жахливе виконання. Насправді. І. Ну якщо ви вже вирішили це робити, ну використати все. Там хексаж не було, здається. Та не було. Ну, зробіть так, щоб він не міг ось цей Бладстоун протиснути і Аганім, ну, здібність. Ну, походу, все. Почалось. Почалось. Крінж. Монстер кілстрік у Брістлбека. Нижня лінія впала. Мід буде теж зараз падати. 40 секунд ще до ВРК. Гліфи є, їх можна використати, та не можна скористатися, але не факт, що вони доживуть до свого керрі. Не доживуть. Останню сторону забирати. Гліфти, я так розумію, будуть використовуватись, напевно, вже на Т4. Будуть пробувати проти Мегасів грати, я не знаю. Поки виглядає так. Ні, використовується гліф на третю останню сторону. 10 секунд. Ще треба десь якось протриматись. Я не знаю, якесь розчарування, от я тобі так скажу. Ну, просто, от... Я дивлюся за матчами джуніорів, ну і от там прям все круто, завжди є ідея. Да, може там колись не вистачає виконання і десь не вистачає так. Там скілух, і тим часом у нас тут остання бійка розпочинається, Юрагі вийшов з таверни і загинув без байбеку, Тепарк байбек використовує. Просто всі в Брістлбека йдуть, Брістлбеку байдуже, він 25-й рівень, він просто луцює героїв тут. Трипл кіл гадлайк, ультра кіл. Так, друзі, на жаль, шлях Наві на світі європейській кваліфікації завершено, це правда. Є інвайт на турнір. На PGL Валахію є інвайт, будуть грати вони з трьома замінами. Ну, трійка ще не є остаточним варіантом в цьому колективі. Замість Нефріта буде грати Бум, замість Мелоді буде грати Попей, і замість Санктіті буде грати Бізнес.